Вітаємо, друзі. Наш ефір триває. Дякую, що ви з нами. Найближчі дві години для вас працюють Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Приклад масового єднання українці знову продемонстрували в день підриву росіянами Каховської ГЕС. Уже за кілька годин сотні волонтерів з усієї країни вирушили рятувати з підтоплених територій людей і тварин. Причому організувалися всі самостійно, без закликів і вказівок місцевої чи центральної влади. Майже в усіх областях люди почали збирати для постраждалих гуманітарку та кошти. За лічені дні волонтери доправили на Херсонщину десятки тонн допомоги та акумулювали мільйони гривень. Сотні людей запропонували безкоштовний прихисток потерпілим, які лишилися без даху над головою, а ще тваринам. До нас у студії доєднується Дмитро Васильєв, політичний консультант. Вітаємо, пане Дмитре. Вітаю вас. Вітаємо вас. Ну, наступного року волонтерському руху, такому потужному українському, виповнюється вже 10 років. З 2014 року тоді саме українці показали, що вміють гуртуватися навколо спільної проблеми і проти ворога, який намагається забрати нашу свободу. На вашу думку, наскільки от це показник такого суспільства, яке може протистояти сучасним викликам? Та ви знаєте, ще в радянські часи була така революція на граніті в кінці Радянського Союзу і Радянської України. І мені видається, що тоді вже волонтери показали, що вони можуть збиратися, не тільки збиратися на Майдані, а також щось приносити, допомагати і гуртуватися навколо спільної мети. Тому я думаю, що історія волонтерства може сягати вже більше, ніж 30 років, саме з революції на граніті. І потім вже після розвалу Радянського Союзу українці показували, що вони вміють гуртуватися, вони можуть допомагати один одному. Ну, а ті очевидні революції, які були 4-5 років, 13-14 років, війна і те, що трапляється, ну, фактично щодня, ці жахи, які нам приносить Росія, говорить про те, що ми є країна, яка розуміє, що і коли треба зробити, народ, який розуміє, що треба коли зробити, як згуртуватися, допомогти один одного, тому що ми відчуваємо, що ми є одна сім'я українців. І з нами на зв'язку також Ростислав Смірнов, політичний експерт, радник міністра внутрішніх справ у 2022 році. Вітаємо вас, пане Ростиславе. Вас, скажіть, будь ласка, тему. Вас здивувало чи, напевно, не здивувало те, як українці вкотре згуртувалися, не змовляючись, не за закликом місцевої влади чи державної влади, а самоорганізувалися і вирушили на порятунок на Херсонщину тих, хто постраждав від підриву ворогом ГЕС? Я можу сказати, що для мене це було точно очікувано, тому що нас Україна – це країна зараз волонтерів. І я це бачу по великій кількості рухів, які відбуваються. І насправді ту частину просто дуже велику, яку виконують зараз волонтери в цій країні, вона є надзвичайно великою. Я можу тільки сказати по одному проекту, наприклад, проект «Добробат», і маю честь бути співзасновником. У нас вже понад 45 тисяч волонтерів. Я рахую, що це дуже багато, і те, що роблять вони кожного дня, те, що вони відбудовують кожного дня будівлі, допомагають людям, які постраждали через наслідки війни, це надзвичайно. Таких рухів, як ми, їх надзвичайно багато. Хтось поїхав, допомагає зараз тваринам, хтось допомагає людям, хтось допомагає зі збором коштів на цю трагедію. Я можу сказати, що наші друзі-амбасадори зібрали на цю трагедію понад 2 мільйони гривень, там закупили зараз все необхідне, помпи, сушки, які зараз будуть необхідні, набагато іншого. Ну, насправді, для мене це... Я не хочу, знаєте, щоб це було для нас такою якоюсь буденністю і не робити з цього буду, але для мене це точно було очікувано, тому що ми показали вже неодноразово, що українці вміють об'єднуватись, і ми показали дійсно і повинні на кінець таки зрозуміти, що коли ми дійсно об'єднані, ми не переможні, ми сильні. Це не просто слова, це не заклик до якихось дій, це практика, яка показує, що коли ми об'єднувалися, ми могли набагато більше і допомагали одне одному. Пане Ростиславе, ваш Добробат, він же ж співзасновником якого ви є, він же ж в основному і спершу він організовувався як добровольчий батальйон саме будівельний. Ви допомагали відбудовувати Київщину. Передусім ми згадуємо жахливі події весни минулого року і що там порозкривалося, які там були насправді суттєві руйнування, і ви допомагали тоді людям відбудовувати їхні домівки, зокрема. Зараз подібна робота у вас ведеться і буде вестися на Херсонщині, чи трішечки профіль інший? Розкажіть детальніше, чим ви займаєтесь там. Я би навіть сказав, що зараз ми якраз змінили дещо профіль, тому що починали ми саме найбільше з розбору завалів.
Тоді це починалося з Київщини, тільки звільнили Київщину. Ми бачили просто надзвичайно велику кількість зруйнованих об'єктів, і ми бачили, розуміли, що, наприклад, там ДСНСники, там комунальні служби, вони самі не справляться, а якщо справляться, на це їм буде потрібно надзвичайно багато часу. Тоді цю ініціативу дуже активно підтримував тодішній ще міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, якого сьогодні, до речі, день народження було б, якщо б, на жаль, не трагедія 18 січня, яка відбулася. Ми тоді починали саме з допомоги ДСНСникам в Бородянці. Це був перший наші об'єкти. Саме з розбору завалів на центральній площі. Ви пам'ятаєте знамениті ці будівлі, в яких не було декілька під'їздів. І саме з цього починалось. Але після цього, коли ми зрозуміли, якраз таки це пішло, я би сказав, це не ми там якісь суперорганізатори, я би сказав, це в закуп пішов саме від людей. І коли ми кинули цей клич і зрозуміли, що ми зібрали там порядка 10 тисяч заявок за перших декілька днів, ми зрозуміли, що ми можемо набагато більше, і дійсно люди хочуть бути частиною, хочуть приєднуватися, хочуть допомагати іншим людям, які постраждали. І ми почали відкривати нові батальйони, сьогодні їх уже 7. Сім областей, 7 батальйонів, де кожного дня наші волонтери відбудовують. Ми про ці всі роботи, звичайно, звітуємо і в нашому телеграм-каналі «Добробат», і на всіх інших пабліках, де якраз показуємо кожного дня, що робимо зараз. Одне дійсно з таких стратегічних – це Херсон, допомога Херсону. Ми зараз направили туди багато чого і багато своїх ресурсів, волонтерів, які допомагають саме там, допомагають людям з евакуацією. А зараз буде такий наступний крок, про який зараз, поки, мені здається, публічно дуже багато не говорять, це саме подолання наслідків цієї трагедії. Тому що одна частина, вона прийшла, це евакуація безпосередньо. І з тим, в принципі, ситуація нормалізувалась. То зараз що робити після? Тому що вода відходить, вода вже суттєво відійшла. Потрібно буде думати над тим, щоб осушувати ці будівлі, щоб повертати туди життя, я маю там світло, електроенергію, щоб проводити дезінфікацію, щоб не було там ніяких ні грибків, ні багато іншого. Ну насправді зараз попереду ще дуже багато роботи, і про це також потрібно говорити. Тому що евакуація, по великому рахунку, вона вже, я би так сказав, в деякій мірі завершена. Але роботи попереду ще надзвичайно багато, щоб подолати ці всі наслідки катастрофи. Пане Ростиславе, ви подумайте поки, бо наступним запитанням буде до вас через деякий час про те, яка історія, з якою ви зіштовхнулися, вона вас найбільше вразила. Вам час на подумати. Пане Дмитре, хотілося б поговорити про цю разючу відмінність взагалі того, як згуртувалося українське суспільство навколо трагедії на Каховській ГЕС і про реакцію нашого суспільства у порівнянні, наприклад, з тою відповіддю на запит про допомогу від міжнародних організацій, зокрема від ООН, від Червоного Хреста. Президент України Володимир Зеленський назвав таку реакцію шокуючою, адже Україна не отримала тієї допомоги, на яку очікувала. І президент Володимир Зеленський, зокрема, підкреслив, що от саме такі організації, як Червоний Хрест, і були створені для того, щоб протидіяти, допомагати людям, зокрема, на територіях окупованих, так, от ворогом, якщо брати приклад України. Якщо говорити про відмінності, от знову ж таки, нам вже не вперше доводиться самим вирішувати свої проблеми. Чому так? Тому що ті організації, які колись були створені з чітким функціоналом, ми говоримо про ООН, яка мала би забезпечити мир і стабільність цього світу, і світу порядку. Та організація, яка дійсно націлена на допомогу людям, спасіння життів, спасіння здоров'я, вирішення якихось екологічних катастроф, в тому числі, таких як Червоний Хрест, вони втратили свою здатність бути тими, для чого вони створювалися. Тобто вони втратили свій функціонал. Пригадаємо слова того ж президента, коли він сказав якийсь час назад, що ООН нагадує того олімпійського чемпіона, який вже пішов на пенсію, і він начебто пригадує, що він олімпійський чемпіон, а вже не може зробити того, що він колись робив. І тому, ну, дійсно, такі організації, як ООН і Червоний Хрест, після закінчення цієї війни, мають бути не те, що переформатовані, а на їхній місці, як колись після Першої світової війни, точніше Другої світової війни, Ліга націй була фактично закрита, і на її місці з'явилася Організація Об'єднаних Націй. Точно так же Організація Об'єднаних Націй має піти в історію, а на підвалинах цієї організації має бути створена нова структура. І, на мій погляд, ця структура має першим завданням поставити ядерне роззброєння світу, починаючи з Росії. До речі, знаєте, ми завжди чули про крики такої організації, як Greenpeace, коли щось траплялося із природою у світі. Я не чую жодного крику від Greenpeace сьогодні. Сталася найбільша екокатастрофа світу, взагалі у світовій історії. І Greenpeace мовчить.
Грета Тунберг через три дні там що так, сказала, що Росії треба засудити. І все. І більше всі мовчать. Я насправді я шокований такою реакцією. Світ. Як ви думаєте, з чим вона пов'язана? Я думаю, що це дуже великою мірою пов'язано з тим, що всі ці організації великою мірою спонсоруються і фінансуються Росією. Росія є держава не тільки терорист, а світовий корупціонер. Тобто вони скорумпували всіх так, що позатикали роти всім цим організаціям. І це говорить про те, що ці організації не мають права на існування, тому що вони корупціонери. Коли весь світ кричить про Україну, що в Україні тут корупція процвітає, то вибачте. Для мене це показник того, що корупція процвітає у всьому світі. Причому корумпуються всі організації Росії. Ну, про це детальніше трошки згодом ще поговоримо. Давайте долучимо до нашої розмови ще одного волонтера, Олександра Кузняка. Сашо, вітаємо. Ви з нами? Почекаємо моменту, коли він під'єднається, бо він щойно повертається з Херсонщини. Ми про це його розпитаємо детально. Щойно він з'явиться, він з'явився. Олександр Кузняк, волонтер. Саша, вітаємо. Розкажіть, будь ласка, ви досі на Херсонщині чи вже повертаєтесь? Бо бачимо, що ви в машині, можливо, в дорозі. Ми вже повертаємося і їдемо працювати далі, тому що зараз потрібні помпи для відкачування води. Ми якраз працюємо з нашими європейськими партнерами для того, щоб великий об'єм помп цих доставити в Херсонську область. А за той час, що ви були, скільки ви днів провели? Чи це був перший день, перша доба, щойно сталася ця трагедія, підрив ворогом ГЕС? Як згуртувалися, як поїхали? Розкажіть свій шлях і що робили там з побратимами, посестрами? Ми приїхали на другу добу, поки підготували наші автомобілі, привезли з собою 40 тонн питної води. Просто зрозуміли, що потрібно їхати, проаналізували, що найпершим, що буде потрібно для людей, це питна вода, і зробили акцент на цьому. Угу. Як люди вас зустрічали? Розкажіть, будь ласка. Всі зустрічали з великою подякою, з допомогою. Угу. Всі старалися допомогти навіть під час роздачі води. Люди побачили, що до них їде дуже багато волонтерів, відчули цю підтримку українського народу і... їхній моральний дух почав трошки підійматися. Угу. Розкажіть, будь ласка, з чим люди до вас зверталися, яка в них потреба є наразі? Ви кажете, що помпи будете везти туди. Я так розумію, що проблема відкачування нагальна, так, води? Так, водичка в деяких регіонах почала помаленьку відходити. Наша просто основна мета організації – це їздити в найбільш віддалені населені пункти південного регіону і старатися їм допомогти. Туди, куди не поїде така велика кількість волонтерів, але їм все одно потрібна допомога. Тому зараз на Херсонщині потрібна допомога насправді з усім. Тому що є люди, які залишилися без будинків, а в будинках у них залишалося все. Тобто ми бачили ситуації, коли людина приїжджає виключно з документами і з невеликою дорожньою сумкою, от все, що в неї туди помістилося, все вона з собою взяла. І решта просто потонула разом з будинком. Угу. Але якщо визначити найголовніші пріоритети, то питна вода номер один, засоби для очищення води два, гігієна персональна це три, ковдри, одяг 4 і продукти довгого зберігання, звичайно ж, це 5. Що б ви порадили для тих волонтерів, хто готовий під'єднатися на цю мить, або хто щойно тільки ступив на цей шлях? Як діяти? Це потрібно об'єднуватися, чи можливо просто брати машину, завантажувати всім необхідним і їхати? Чи все ж таки якось це має бути централізовано, більш організовано? З вашого власного досвіду. Я вважаю, що це повинно бути централізовано, організовано. Потрібно комунікувати з органами місцевої влади для того, щоб вона тобі допомагала і підказувала, в який регіон краще їхати. Тому що вони бачать зараз поточну ситуацію на місці, і вони розуміють, де потрібно трошки більше допомоги, яка вона конкретно потрібна. Але в будь-якому випадку людям потрібно їхати, людям потрібно допомагати, і ми цю біду, величезний цей екоцид, повинні разом перемогти. Угу. І в котрий раз показати усьому світу, що український народ
єдиний, сильний і непереможний. Угу. Саша, ще таке запитання до вас. От ми щойно говорили в студії про те, що чомусь немає на Херсонщині представників Міжнародного Червоного Хреста, немає досі, звичайно, жодних представників ООН там. Є представники українського відділення Червоного Хреста. Там запевняють, що вони взагалі окрема організація від міжнародного. Відповідно, вони там допомогли вивезти наразі, ну, принаймні, те, що вони кажуть, близько 3000 українців евакуювали херсонців. Ви зустрічали представників там, цієї організації? Ви бачили, можливо, представників інших організацій, щоб ми не були голослівними? Я бачив автомобілі Українського Червоного Хреста в Херсонській області. Тобто, напевне, люди там працюють. Угу. Дякуємо, дякуємо вам. Залишайтеся, будь ласка, з нами. Так. Пане Дмитре, от заговорили про те, що централізована має бути навіть волонтерська допомога. Як вважаєте, от наскільки держава ефективно реагує на такі виклики для того, щоб евакуювати людей, забезпечити їх найнеобхіднішим? Ну і в перспективі, наскільки ваші прогнози, ми впораємося з подоланням наслідків за допомогою, знову ж таки, там наших, можливо, і партнерів також? Я абсолютно переконаний, що координація має бути. І координувати діяльність волонтерів має держава. Що я маю на увазі? Сьогодні, як ніколи, українці розуміють цінність держави в тому, щоб захистити інтереси українців і країну для нас. Да? А це все захищає держава. Держава показує надзвичайно потужну координацію своїх дій в захисті і в економічному забезпеченні, в дипломатичному забезпеченні, макрофінансовому забезпеченні. Так само вона має показати координацію в волонтерській діяльності, тому що держава краще знає, що де відбувається. Є постійна інформація від цивільних адміністрацій, від мерії, від громад. Це все акумулює держава. І державі краще, ну, тобто вона має загальну картину розуміння, що коли потрібно зробити. У держави не вистачає ресурсів, у держави не вистачає рук, ніг, колес, машин мається на увазі, ну і так далі. Але це все мають волонтери. І держава може координувати ці дії, тим паче у нас є дії чи якісь інші електронні засоби, ми переходимо в цифрові формати, де би держава просто казала, що необхідна допомога тут, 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 тут. І волонтери би на це дуже ефективно і швидко реагували. Тому я думаю, що координація має бути, і на мій погляд, держава має показати лідерство в цьому координаційному процесі. Погоджуюсь. Давайте про те, наскільки масштабним є рух волонтерський в Україні. Скільки людей до нього доєдналося і продовжує доєднуватися, спільно долаючи виклики щоденні. Повномасштабна війна різко збільшила та посилила волонтерський рух в Україні. Зокрема, за останній рік кількість волонтерів зросла у 8 разів. Це лише дані реєстру волонтерів, який веде Державна податкова служба. Вона нарахувала 2700 офіційно зареєстрованих волонтерів станом на початок цього року. Реєстр волонтерів було створено ще у 2014-му, з початком антитерористичної операції на сході України. До повномасштабного вторгнення Росії в реєстрі було лише 320 осіб. Просто разюча різниця. Але 320 при цьому на початок, це тих зареєстрованих, напевно ж їх було більше, це до 2014 року. І зараз 2700 – це тільки офіційно зареєстрованих. Ми маємо розуміти, об'єктивно їх набагато, набагато більше. Пане Ростиславе, я вас обіцяла запитати про вражаючі історії, про те, що вас особисто як волонтера вразило. Це може бути насправді і реакція вашого близького оточення. Хто з вашого близького оточення приєднався до волонтерського руху? Скільки таких людей ви бачите поруч з собою? Чи справді оці цифри, про які ми говоримо, ця статистика, вона є об'єктивна і вона підкріплена історіями життя? Дивіться, я не буду зараз багато розповідати. Я можу сказати, що маю причетність до створення деяких волонтерських організацій з початку війни. Найперший наш проект, який був, це проект «Прихисток», через який змогли прийти людей, які тоді чекали і шукали тимчасового притулку. Я можу сказати, що понад мільйон людей знайшли цей притулок. Але важливий момент, про який ми мусимо пам'ятати, що були мільйони людей, які їх прийняли. Які прийняли, дали там свою кімнату, свій будинок, прийняли там, розділили там своє житло з іншими людьми, тому що їм було небайдуже. Це також певного роду про своє волонтерство.
І проект «Добропад» у нас тільки в нашій організації 45 тисяч людей, які доєдналися і кожного дня хочуть допомагати з відбудовою України, допомагати людям, які постраждали. Я не хотів би когось виділяти, тому що цих історій їх просто сотні. Від хлопця, я не знаю, на Сумщині, який кожного дня, щоб прийти до Добробата, 30-40 кілометрів долав пішки, щоб прийти в Тростянець і допомагати Добробату, закінчуючи, я не знаю, там людьми, які повертались, які жили в Америці вже. Угу. Вони українцями жили в Америці, але повертали, щоб допомагати відбудовувати країну. І таких історій просто сотні. Тому насправді у нас надзвичайно сильний рух волонтерський, я вважаю. І це десь запорука, в тому числі, нашої стійкості не тільки на ниві там відбудови або інших, але ми прекрасно знаємо роль волонтерів у нашій війні, тому що надзвичайно багато саме збирається для допомоги нашим воїнам, саме волонтерським організаціям, просто волонтерами, просто небайдужими людьми. Тому я минулого року, коли вітав офіційний день волонтера, я казав, що ми країна волонтерів. У нас насправді їх надзвичайно багато. Я би не відштовхувався тільки від цифр там офіційного реєстру, тому що насправді в нас надзвичайно велика кількість волонтерів. Я їм за це дякую. Власне, ми про це говоримо, що офіційно зареєстрованих це одиниці, хоча 2700 це не одиниці, аж ніяк. Але лише ваше, ви сказали, що на 45 тисяч лише тих, хто працює в Добробаті, хто готовий допомагати руками, буквально руками, і відбудовувати нашу державу, допомагати тим, хто цього потребує. А оці люди, про яких ви кажете, ваші знайомі, які повертаються з інших країн, аби допомагати Україні, що вони кажуть, їхня мотивація? Можливо, це, зокрема, те, що написано на вашій футболці, я звернула увагу, born in Ukraine, народжений в Україні. Це одна з причин? Розкажіть. Це так і є. Дивіться, насправді, у людей на такому підсвідомому рівні завжди є бажання бути причетним до чогось більшого. І от наша перемога, наша стійкість, Україна сьогодні – це достатньо такий, я би сказав, сильний бренд. І от багато там вібреїв і багато інших меседжів, які є, вони дійсно про Україну. І, звичайно, багато людей, я не можу сказати, що це меркантильні цілі, ні, але вони хочуть десь такої певної своєї самоідентифікації, казати, що ми теж з України, нам теж болить, нам не все одно, що відбувається, можливо, не знаю, там, моє місто, моє село, моя вулиця не так постраждала, як інших, але я готовий допомагати. І люди при рівні своїх доходів, а ми знаємо, що вони падають через війну, явно не ростуть, давайте чесно говорити. Тим не менше, ми бачимо, що проводяться збори нові і нові, і вони не зупиняються, і вони набираються. І кожен, хто може, хтось донатить 2 гривні, хтось донатить 2 тисячі гривень, хтось декілька мільйонів, але роблять це і на постійній основі. І от я можу сказати, так як ми теж періодично проводимо різні збори, ми це бачимо, що от насправді люди хочуть бути частиною цього, вони хочуть бути частиною нашої перемоги, нашої відбудови, щоб потім, знаєте, десь в тому числі і собі самому сказати, що я не стояв осторонь, я не просто чекав на перемогу, а я робив все від мене можливе, щоб її наближати. Пане Олександре, а ця динаміка дійсно, от як каже пане Ростислав, не зменшується кількість бажаючих допомагати, чи знову ж таки кожна така нова трагедія, вона провокує такий сплеск цієї єдності, яка націлена на допомогу співгромадянам? Скажімо так, що люди мають таку схильність втомлюватися, і десь в якийсь момент, напевне, трошки повільніше почав рухатися волонтерський рух, але він ні разу не зупинявся і ніколи не зупиниться, я впевнений. Зараз ця трагедія, яка сталася на Херсонщині, вона ніби внесла друге дихання в цю всю волонтерську історію, тому що я бачив тисячі волонтерів, тисячі автомобілів, які їхали, на яких різні там наліпки з їхніми волонтерськими організаціями. Це і українські, і міжнародні організації. Тому це знову мобілізувало суспільство. Я бачу так само в соціальних мережах, наскільки багато людей активно долучилося до того, щоб допомогти Херсонщині, Південному регіону. Навіть там з якимись маленькими пакуночками відправляють. От я родом з заходу України, і в мене подружки, знайомі пишуть, ми зібрали маленький пакуночок допомоги для Херсонщини і відправляємо, куди нам краще відправити, як це краще зробити. Це з невеличкого містечка. Тобто я розумію, наскільки мобілізувалося зараз знову суспільство. Це є запорукою нашої перемоги.
в майбутньому, тому що зараз Україна – це країна військових і волонтерів. Пане Дмитре, це справді так? Ви згадували просто, почали з революції на граніті, коли питомий український волонтерський рух себе проявив дуже активно. До того ми можемо згадати наших дисидентів, але, напевно, масштабу того, звісно, не було, бо ми розуміємо, що за дисидентство карали під час Радянського Союзу, за часів Радянського Союзу дуже жорстко. І цей волонтерський рух, якби ми його тоді назвали таким, він би, напевно, себе проявив ще тоді на повну силу. А зараз оці хвили подібні, ви теж спостерігаєте от моменти, що тенденція все ж таки до того, що має щось ставатися для того, аби волонтерський рух піднявся на цю хвилю, на цей гребінь? Ну, знаєте, це коли ви подряпалися, то організм включає якісь спеціальні сили внутрішні для того, щоб ця подряпина зажила. І точно так же, якщо є якась подряпання на тілі соціальному, екологічному, державному, от включається ця громадянська сильна суспільство. Починають випрацьовуватись, вироблятись червоні кровіні тільця. Це ж універсальні закони. Да? Ми живемо в цьому універсі, да? І Україна якраз дуже добре відображає цей універсальний закон. Ви, до речі, казали про революцію на граніті, коли проявився цей волонтерський рух. І я подумав, що це якраз був прояв, ну, в порівнянні з дисидентами. Дисиденти – це були просто окремі люди. І це не було суспільство України, Української Республіки. Це були окремі люди, які були сповідуючими у тої майбутньої України, незалежної і демократичної, яка почала проявлятися саме в революції на граніті, коли громадянське суспільство почало проявлятися. Але тобто, сам Видав, згадаємо сам Видав, наприклад. Це теж можна, в принципі, назвати своєрідним волонтерством, ні? Що я маю на увазі? Сильне волонтерство там, де є сильне громадянське суспільство. От Україна – це якраз прояв сильного громадянського суспільства. І це почало проявлятися саме під час революції на граніті. Тобто це громадянське суспільство прокинулося і почало показувати, що воно є. Тому от, волонтерство можливо саме в тій країні, де є сильне громадянське суспільство. І це якраз підтверджує те, що ми є абсолютно європейська демократична країна, чого все менше і менше можна спостерігати, тому що громадянське суспільство починає спати в дуже багатьох наших країнах-партнерах, того ж Європейського Союзу. І ми їм показуємо приклад, як треба, ну, взагалі діяти, коли є якась ситуація, є виклик, на яку потрібно діяти. Ще одна тема, пане Дмитре, дуже важлива. Як держава має протидіяти таким імовірним випадкам, які можуть скомпрометувати, зокрема, волонтерський рух? Регулярно бачимо, що поліція звітує про те, що в одному місті викрили там псевдоволонтера, який збирав кошти. Це нормально, слухайте. Так, от, там, де є люди, там є добро і зло, да? Тому що добро і зло проявляється через нас, через людей. Через конкретну людину, через суспільство, через спільноти. Тому зло у виді корупції, бандитів, криміналу, обману, обшуків і так далі, ошуків і так далі – це нормально, це проявляється. Але як на це має реагувати держава і суспільство? Абсолютно критично і моментально. І отут головне не прояви, а головне, як держава реагує. Тому що є інші, на жаль, прояви, коли там СБУ, поліція чи якісь там ще інші державні установи починають трусити волонтерів для того, щоб отримати якісь там хабарі або ще щось. І отут громадянське суспільство також не має мовчати і дуже чітко заявляти про те, що це неможливо. Ні під час війни, ні після війни, ніколи в українській державі. Пане Ростиславе, як не дати себе ошукати, як людина, яка хоче допомогти йому, а на що має звернути увагу для того, щоб не потрапити в пастку оцих от псевдоволонтерів, які можуть ошукати українців, які хочуть насправді співгромадянам допомогти? Я буду, скажу так, однозначно перевіряти і дуже бажано, звичайно, координувати ще раз уже перевірених людей, які знають, яких є певні, скажімо так, мають публічну якусь зрозумілість і вже їх знають. Я би, напевно, координувався цим. Звичайно, бували моменти і в мене особисто, коли було дуже мало часу, потрібно було дуже багато справ вирішувати. І ми також одного разу потрапили на таких, але, слава Богу, дякуючи там правоохоронним органам, ми змогли покарати, я би так сказав, винних людей, які вирішили нас ошукати на кошти, коли ми купляли резину для Збройних сил України. Тому, насправді, звичайно,
першу чергу, я би сказав, напевне, бажано перепровіряти інформацію і зв'язуватись з провіреними вже організаціями, не які там вчора тільки створились, або просто хтось у себе, або якщо ви знаєте безпосередньо цю людину і так далі. Тому от, я би, напевне, все ж таки от, за цим слідував. Панове, ми знаємо про те, що волонтерський рух, він же насправді не лише про, про добро, яке ти чиниш, кидаєш воду і просто чекаєш, поки воно подіє. Він насправді про небезпеку, бо особливо ті волонтери, хто виїздить допомагати ближче до фронту, вони себе наражають на шалені, просто шалені небезпеки. Їх ранять, вони гинуть. Сашо, можна вас запитати, чи зіштовхувались ви, не знаю, чи в цій мандрівці, але, можливо, в попередніх, або ваші колеги-волонтери, чи зіштовхувались такими небезпеками, чи траплялися вони вам? Так, звичайно, кожного разу, коли ми їдемо на фронт, ми розуміємо весь рівень небезпеки. Тому перше і найголовніше, що потрібно усім, хто їде на фронт, це засоби персонального захисту. І в нас була така ситуація, ми були на сході України, і там познайомилися з британцем. Британець, який евакуйовував людей. Просто він просто приїхав в Україну для того, щоб допомогти українцям. Просто от, він визначив для себе такий фронт, це евакуйовувати людей. Він евакуйовував бабусь, дідусів, з найвіддаленіших сіл, в яких вже точилися бої. Але він туди їхав. І от ми були, він нас там супроводжував, скажімо так. І через декілька днів, коли ми поїхали, приходить така звістка, що його автомобіль розстріляли. Він віз бабусю з дідусем і розстріляли автомобіль. Дідусь загинув, а йому вибило око. Тобто це така от історія, яка мене мотивує ще більше, тому що іноземці їдуть, іноземці допомагають. І ми повинні допомагати, і українці повинні допомагати. Пане Ростиславе, у вас які були історії під час роботи, зокрема, і в Добробаті, з Добробатом, з вашими побратимами, посестрами? Ну, вочевидь, ви точно під час, вже після деокупації Київщини, напевно, знаходили і небезпечні якісь речі, тих будинках, які допомагали розбирати. З волонтерами, коли ми постійно про це пишемо, і, звичайно, є декілька, я би так сказав, вже вироблених правил, яким ми користуємося з самого початку. Звичайно, перше, коли було тільки деокуповано там Київщина, інші регіони, звичайно, ми не летіли поперед батька в пекло, ми йшли тільки після ДСНС. Це важливо, тому що є заміновані речі, є багато чого іншого. Тому дуже важливо тут не поспішати, тому що можна наробити шкоди і собі, і просто оточуючим людям безпосередньо. Тому що, знову ж таки, у нас надзвичайно багато замінованих, що потенційно небезпечних територій, порядка 30% від цієї території країни, щоб ми розуміли. І вони можуть бути абсолютно на найнеочікуваніших моментах. Тому, звичайно, ми йдемо працювати на об'єкт після того, коли там були вже ДСНСники, і вони кажуть, що там все окей, все розміновано. Друге, це правило, напевно, ЗОТЕП, яке ми постійно повторюємо перед кожним нашим виїздом, що, друзі, якщо ви бачите незнайомий об'єкт, неважливо, що це було, краще не підходити, не брати його в руки. Якщо ви там думаєте, що це може бути щось пов'язане з вибухонебезпечним предметом, тоді краще дійсно перетелефонувати в ДСНС, краще, знаєте, можливо, десь лишній раз подзвонити, і якщо це навіть не виявиться вибухонебезпечний предмет, ніж потрапити на вибухонебезпечний предмет, який зірветься або у вас в руках, або, дай Бог, ще наражати на життя, знову ж таки, на небезпеку не тільки себе, а ще й оточуючих. Дякуємо, зрозуміли, і дякуємо вам за поради. Сподіваємося, ті, хто доєднається до волонтерського руху, вони теж будуть зважати на те, що щойно почули. Пане Ростиславе, дякуємо вам. Ростислав Смірнов, політичний експерт, радник міністра внутрішніх справ у 2022 році, співзасновник проєкту «Добробат», був з нами. Дякуємо вам. Давайте поговоримо, панове, на тему, як можуть об'єднуватися взагалі волонтери в, можливо, в якусь
одну таку більш-менш глобальну організацію, яка, до слова, і може взяти на себе виконання тих самих обов'язків, ну, можемо так сказати, імпотентних деяких міжнародних організацій, які не можуть в повній мірі виконувати свої функції, заради чого вони були створені. Пане Дмитре, як ви вважаєте, чи може дійсно от повномасштабне вторгнення спровокувати якраз і створення хоча б на території? От ми бачимо 2700 офіційно зареєстрованих волонтерів, так? Ну, це невелика насправді кількість. А насправді в Добробаті тільки, от щойно пан Ростислав сказав, що 45 тисяч тільки в них. Так, уявімо, скільки, да. Скільки їх по Україні. Чи можете ви уявити собі таку модель, де люди, які активно беруть участь якраз у волонтерському рухі, руху дійсно об'єднаються в одну якусь велику організацію? Ну, я думаю, що буде щось таке волонтери.ua. Це має бути певна асоціація волонтерів України, які дійсно мають ну, і наглядову раду, і керівництво, і сайти відповідні, відповідні там софти для того, щоб об'єднувати всіх в якийсь в один єдиний комунікаційний інформаційний простір. І вони мають взаємодіяти з державою. І коли є дійсно виклики такого національного масштабу, то держава має скоординувати діяльність, давати всі необхідні сигнали, інформації, ну, скажімо так, ці асоціації, яка далі може розповсюджувати інфо через всіх волонтерів. Що ця асоціація може робити? Ну, перше, вона може об'єднати всіх волонтерів в єдину базу даних. Друге, вона може об'єднати в єдину базу даних всі волонтерські організації і дати кожній цій волонтерській організації, ну, певний знак якості. Тому що якщо ця волонтерська організація є частиною цієї асоціації, то вона є відповідальна, у неї є спеціальна, спеціальна, ну, грубо кажучи, підзвітність, да, всіх грошей, які вона отримала, або всіх матеріалів, які вона отримала, або всіх продуктів, які вона отримала і передала. Тобто є певна стандарти звітності і так далі, Тобто ця асоціація, вона має запустити відповідні стандарти прозорості, звітності, діяльності, ну і також фінансування, тому що волонтери можуть фінансуватися. Тобто, розумієте, у нас, ну от коли колега розказував, що багато волонтерів, вони були втомлені, і потрібно було знову якась така потужна, надзвичайна подія для того, щоб волонтери отримали друге подих і почали щось робити, це в тому числі тому, що дуже багато волонтерів вкладає свої гроші і свій час. Але і свої гроші, і свій час потрібні на своє життя. І це також треба балансувати. І якщо, ну, грубо кажучи, будуть такі можливості, як у того ж Притули, який забирає всі гроші від всіх волонтерських організацій, і всі на нього сваряться, що Притула забрав всі гроші, як тепер ми будемо збирати на наші потреби. Ну от вам, то, будь от, ласка, голова асоціації, можливо. Ну, все рівно, хто, чи Притула, чи якась інша людина, але це має бути абсолютно беззаперечний ну, і авторитет, і людина відповідальна, і та, яка може взяти на себе зобов'язання ну, всю цю махіну рухати. Да? Тобто я вважаю, що в цьому може бути. Але от дуже важливо створити цю організацію таким чином, щоб вона не стала черговим ООН через там, 5, 10, 15 років. Тобто вбий дракона, в ній має бути закладені такі умови і правила гри, які би цю організацію робили живою на постійній основі, скільки б вона там не існувала. От треба там життя і абсолютно відповідальне, щоб не було такого. Знаєте, до речі, в ООН теж є така організація, ви ж знаєте, що ООН, у неї є маса різних агенцій. І одна з агенцій, знаєте, як називається? UN Volunteers, волонтери ООН. І де ці волонтери ООН? Ну, от важливо, щоб в Україні це Volunteers.ua, щоб не було таке, що волонтери UA, це теж буде якась смертна організація через певний час. Чомусь мені не віриться. Сашо, як вам така ідея створення такої асоціації, чи вона б допомогла волонтерському руху України, чи навпаки, можливо, його б зарегулювала би до невпізнаваності і справді спричинила просто апатію, а не те, що в тому? Ви би приєднались до цієї асоціації в найкращому вигляді, як ми щойно озвучили? І, можливо, давайте про те, якою вона тоді має бути з точки зору волонтера. Звичайно, об'єднуватися потрібно, тому що в єдності наша сила. І є організації, які займаються одним напрямком допомоги, є організації, які займаються іншим напрямком допомоги. І коли їх об'єднати... Все гаразд. Говоріть, ми вас будемо чути і бачити. Ймовірно, трошки пізніше. Напевно, трішечки пізніше.
Знову ж таки, про міжнародну підтримку. Війна, повномасштабне вторгнення, дійсно спровокувала велику допомогу і фінансову, і, зокрема, там продуктами першої необхідності, пам'ятаємо, як нам допомагали наші західні партнери, а якщо навіть не брати військову допомогу. Як ви вважаєте, чи маємо ми з часом, ну, бути на самозабезпеченні, пане Дмитре? Бо от знову ж таки розуміємо, що наші, знову ж таки, друзі, ті ж самі європейські, які сплачують свої податки постійно на підтримку України, рано чи пізно можуть втомитися. Якщо ми говоримо про самозабезпечення, то це державний бюджет. І цей державний бюджет має забезпечити також гуманітарні програми. Чи вистачить зараз на цьому етапі нашого державного бюджету, щоб забезпечити всі ті виклики і відповісти на всі ті виклики, які ми маємо і ще будемо мати? Звісно, ми ж не знаємо, чим, які ще там подарунки в лапках нам надасть Російська Федерація, ці рашисти. Ми не знаємо. А тому говорити про те, що нам достатньо буде наших грошей на цьому етапі і в найближчі роки – ні. Наша економіка вже впала десь на 46%. У нас недостатньо своїх грошей для того, щоб забезпечувати весь бюджет України і соціальну частину бюджету. Ми ж знаємо, що макрофінансово нам допомагають наші міжнародні партнери. І те, що стосується соціальних витрат бюджету, це те, що забезпечується міжнародними партнерами, міжнародними організаціями. Ми забезпечуємо наше військо, ми забезпечуємо війну і так далі. Тому і гуманітарні витрати, ну, ця допомога має отримуватися. Але ми маємо закладати в тому числі ті моделі розвитку нашої економіки, ті моделі застосування всіх міжнародних санкцій, щоб гроші Російської Федерації, активи Російської Федерації були вилучені у неї на допомогу Україні, щоб ці гроші правильно і ефективно використовувалися для гуманітарних програм в тому числі. І, до речі, той літак, який Трюдо анонсував, що буде передаватися від Канади, арештований літак Російської Федерації, Руслан, який буде передаватися від Канадою Україні, оце дуже непоганий приклад. І, до речі, Руслан, це ж величезний літак, який також може виконувати гуманітарні програми. І хай він зараз там літає не на території України, тому що у нас має бути закрите небо, але Україна може брати участь. Але працювати на Україну. Україна може брати участь, в тому числі, в гуманітарних програмах, допомагати тим країнам, яким потрібна допомога. Через цей літак, в тому числі. І це буде той приклад, коли і Україна допомагає, але Україні мають допомагати дуже активно і сильно. До нас повернувся Олександр, ми вас раді знову бачити. Давайте, є хвилинка, щоб договорити про оце єднання, про яке ми спілкувалися перед цим. Так, волонтери повинні усі об'єднуватися. І я думаю, що рано чи пізно така платформа буде створена на зрозумілих умовах, яка буде підтримувати, дійсно, правильно каже ваш спікер в студії, про те, що повинна бути підтримка держави і чіткі зрозумілі правила для усіх волонтерів. Тоді ефективність усього волонтерського руху буде набагато вища, і ми зможемо робити і рухати набагато і набагато більше процесів і одночасно, і по дуже широкому фронту, і координовано. Угу. Найголовніше зараз у війні, головне – це координація. Ви вірите? Коли усі скоординовані, коли військові скоординовані, коли волонтери скоординовані, коли ми всі працюємо як один єдиний цілісний організм, тоді ми швидше і якісніше наближаємо нашу перемогу. Сашо, ви вірите в те, що саме така організація дозволить якнайкраще скоординувати роботу волонтерів не лише між собою, але ще й з державою? Бо насправді багато нарікань було щодо того, що комунікація відбувається в деякі моменти некоректно, і те, чого потребують волонтери, вирішення там, зокрема, на законодавчому рівні, воно не завжди оперативно доходить до державних інституцій, які за це відповідають. Я впевнений на 100%, тому що коли в тебе є зрозуміла підтримка, у тебе є люди, які говорять тобі чіткі правила, в яких ти працюєш, і готові захищати твої інтереси як одного з підрозділів волонтерства, або як одної частинки волонтерської великої сім'ї, тобі набагато зручніше, ти не виключаєшся з тих процесів, якими ти і так займаєшся, для того, щоб знайти одне, друге, третє, закупити, доставити. Угу. Тобто ти не переключаєшся і не розосереджуєш свою увагу, коли твої колеги, партнери тебе підтримують і захищають твої інтереси. Тому 100%, я думаю, це буде плюсом
для розвитку волонтерства в Україні. Дякуємо. Сподіваємось, так і буде. Олександр Кузняк, волонтер, був з нами на зв'язку. Він якраз повертається з Херсонщини. І пам'ятайте, якщо знайдете його в соцмережі, Саша збирає зараз на помпи для тих, хто постраждав на Херсонщині, для того, щоб звільнити їхні домівки від води. Тому реагуйте. Дякую. Пане Дмитре, якщо підсумовувати нашу бесіду, 14-й рік, звісно, підготував волонтерську спільноту до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ймовірно, було б важче, якби не було цієї згуртованості, яку продемонструвала саме цей прошарок нашого суспільства. Як ви вважаєте, наскільки повномасштабне вторгнення взагалі підготує нас до майбутніх викликів, які, звісно, ми розуміємо, життя непередбачуване, які може статися в майбутньому? Ну, по-перше, ми дійсно продемонстрували, що ми є суспільство, що ми є єдине суспільство, що ми є ті, хто бере відповідальність кожного окремо на себе. Ми гуртуємося в спільноти, в малі і великі, для того, щоб вся спільнота України виконувала всі свої завдання на своєму місці. Військові роблять свою роботу, економісти роблять свою роботу, ну, ті, хто роблять бізнес і заробляють для тилу, для того, щоб фінансувати армію, в тому числі, і сплачувати податки. Для того, щоб волонтери допомагали всім, кому це потрібно в цей час. Вчителі роблять свою роботу, лікарі роблять свою роботу, всі журналісти роблять надзвичайно важливу роботу. Всі ми робимо кожну свою роботу, але ми відчуваємо, що ми єдині, як суспільство, яке чітко розуміє, що ми є насторожі не тільки України сьогодні, ми є насторожі демократичного світу. Тому що зараз, на мій погляд, де надзвичайно потужна війна не тільки Росії проти України. Це війна автократії проти демократії. І Україна є на передовій демократії. А демократія – це весь демократичний світ. Це все євроатлантичне, це весь євроатлантичний простір. І в цьому сенсі Україна вже є інтегрована і в Євросоюз, в Об'єднану Європу, в євроатлантичний простір всіх країн НАТО. Да? Тому що ми є тим щитом, який оберігає весь цей простір від автократії і тоталітаризму. І в цьому сенсі, ну, це ключова позиція. Це абсолютно сучасне суспільство, яке показує, що потрібно робити в сучасному світі, і буде одним з важливих будівничих, засновників майбутнього світу, світобудови, яке має забезпечити мир і порядок на майбутнє століття вперед. Абсолютно погоджуюсь з вами. Дякуємо, що допомагало розібратися. Тема насправді дуже важлива, буде актуальна ще найближчим часом, звісно, до кінця, як мінімум, повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І потім, коли ми будемо все це відбудовувати, Дмитро Васильєв, політичний консультант, долучався до нас у студії. Дякую вам. Дякуємо вам. Будемо рухатися далі, говорити про те, як Росія намагається за рахунок психологічних операцій впливати не лише на українське суспільство, але й на власне, для того, щоб створювати образ. А я би сказала, що не лише російська влада теперішня, а це насправді почалося ще за часів СРСР. Це те, як спотворювали образ українця в надзвичайно різні способи. Давайте поговоримо про це. Отже, шаровари, сало, вареники та інші типові атрибути так званого молодшого брата. Куметно і примітивно такі стереотипи щодо українців активно поширювала в масовій культурі радянська, а згодом і російська державна пропаганда. Апріорі вважалося, що наші співвітчизники мають добровільно погодитися з таким трактуванням своєї ідентичності. Якщо ж вони не вписувалися в цю канву, для них тут же знаходилися інший стереотипний образ. Їх змальовували як жорстоких і підлих ворогів – мазепинців, петлюрівців тощо. Але при цьому таких же недалеких, як і типовий так званий хороший українець. Втім, наш народ неодноразово доводив, що йому притаманні зовсім інші якості – талант, розум, хоробрість, згуртованість та взаємна підтримка. А ще несприйняття будь-якої несправедливості та вміння хоробро виступати проти найгіршого зла, яке прийшло на нашу землю. Андрій Ковальов, пресофіцер 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України, кандидат політичних наук, долучається до нас. Пане Андрію, вітаємо. Слава Україні, друзі! Героям слава, дякую, що ви з нами. Говоримо зараз про те, як зображувалися українці, зокрема в радянському кінематографі. От зараз перше питання. Пане Андрію, можете згадати хоча б один фільм, де українець був би не лише головним героєм, а й був би ані не комедійним, а от справді центральним персонажем, який змальований там сильний, вольовий, не знаю, так як малюють от справжню радянську людину в радянському кінематографі. До слова, один фільм я поки говорив, пригадав. «Вбой йдуть одні старіки». Там, мені здається, це один з виключень. А так насправді, от загалом, як малювала радянська пропаганда зазвичай українців?
бачите, зірвало з язика, дійсно, в бой йдуть одні старики, але помітьте, що всі українці там говорять на русском язикі, і всі вони є совєтськими офіцерами. Тобто це такий образ хороших українців, тому що це насправді, ну, по-перше, пізній період, це, здається, він там в часи Брежнєва цей фільм знімався. По-друге, спроба показати, що дійсно всі нації, точніше, всі народи Совєтського Союзу були причетні до цієї перемоги. І зрозуміло, що там, починаючи від славетного тосту Сталіна на прийомі за підсумками Другої світової війни, коли він підняв келих не за совєтський народ, а за русський народ. Ось, але попри все, дійсно, це, мабуть, єдиний фільм за всі часи Совєтського Союзу, де українець дійсно не комічне якесь створіння. Насправді ж, друзі, хочу зосередити вашу увагу, що подібну політику, вона ще простежувалась в часи Російської імперії. Тобто, починаючи з часу, скажімо, романтизму, влада Російської імперії взяла на озброєння фактично висміювання іновірців. Якщо ти хотів бути приналежним до правлячого класу, якщо ти хотів бути приналежним, скажімо, до творення Російської імперії, тобі потрібно було відмовитись від власного коріння, тобі було, треба було відмовитись від власного народу і стати русським. Якщо ти визнавав себе русським, навіть будучи українцем, чи, не знаю, там, татарином, чи будь-як, насправді, наприклад, щодо українців, таких методів вони не використовували, наприклад, щодо інших народів. Ти мав собі вигадати інше ім'я. Ім'я слов'янське чи грецьке, щоб воно не відрізняло тебе від решти, так би мовити, російського суспільства чи руського народу. Якщо ти хотів бути приналежним до цієї правлячої верстви і творити Російську імперію, з тебе не знущалися, ти поступово ставав русським. Давайте згадаємо, дуже багато українців насправді були причетні до творення Російської імперії. Наприклад, князь Безбородько, українець, козак, але який став фактично канцлером Російської імперії. Тому що з Російської імперії триває ця історія, але російські більшовики, совєтська влада, які фактично стали тими самими російськими шовіністами, вони теж взяли це на озброєння. І для упокорення народів, які входили до цієї імперії, ці народи треба було висміювати. Насамперед, створювати цю картинку для власного російського, для власних російських споживачів. Дійсно, створювати картинку з одного боку смішних, злодіюкуватих, а по-друге, таких українців, які постійно чогось боялися. Помітьте, в совєтських фільмах росіянин він завжди хоробрий, українець він завжди зрадник, він чогось боїться. Ну і так само дуже важлива в російській, скажімо, пропагандистському міфі, це висміювання українських героїв. Усіх, хто боровся за незалежність, усіх, хто боровся за свободу українського народу, і це, до речі, стосується не тільки українців, а і інших поневолених народів Російської імперії, росіянам потрібно було висміяти ось цих героїв. Пане Андрію, а можна і показати, запитати, що вони зрадники? Цілі, для чого це робилося, як за часів Російської імперії? Потім це успадкувала, цю політику успадкував Радсоюз, тепер вже Росія. Власне, для чого це робилося? Не лише деукраїнізація і спотворення образу, істинного образу українця, а інших народів. Чому? Які цілі переслідували вони? І переслідують досі? Ну, насправді, істина стара як світ, це ми ще знаходимо у Макіавеллі, в його дуже цинічному творі «Державець». Для того, щоб, скажімо, володіти певними народами, це ще давньоримський принцип, розділяй і володарюй. Потрібно розділити цей народ. Потрібно, щоб у цього народу не було спільної історії, спільних цінностей, спільних традицій. І потрібно, скажімо, вже дітям розповідати, що їхні батьки і дідини були героями. Вони були злодіями, вони були, скажімо, вони не боролися за незалежність, вони були зрадниками. І саме таку історію нав'язували. І тим паче, знаєте,
От я спілкуюсь з багатьма людьми, особливо в лавах Збройних сил. Я запитую їх, чи ви цікавитесь українською історією. Вони кажуть, ви знаєте, в школі так нам викладали історію, не цікаво. В цьому і сенс. Окупант добився свого, щоб українці не вивчали своєї історії. Як тільки ти вивчаєш історію власного народу, ти розумієш, що все, що російські автори намагалися нав'язати, російські пропагандисти намагалися тобі нав'язати, що твої герої – це зрадники і злодії, твоя нація – якісь нерозумні, злодійкуваті, ліниві, несміливі, то це все фейк, якщо ти вивчаєш свою історію. Але якщо ти не вивчаєш історію, а, так би мовити, пізнаєш історію, пізнаєш, і твій світогляд формує, так би мовити, поп-культура, російська поп-культура, ну давайте згадаємо, ще одна дуже симптоматична річ. І в Совєтському Союзі, і в Російській імперії нав'язувалось, що культура українців – це сільська культура. Мова українців – це сільська мова. І дуже багато людей в Совєтському Союзі соромились говорити українською мовою, тому що вони думали, що це мова сільської культури. Але це насправді була цілеспрямована політика. Винищення культури, винищення мови і винищення міського класу. Помітьте, ми не побачимо, скажімо, і в совєтський час існували скансени, тобто музеї під відкритим небом, де ми могли побачити матеріальну сільську українську культуру. Натомість усі пам'ятки, пов'язані з міською українською культурою, винищувалися. Помітьте, що навіть у тому самому Києві ми не знайдемо майже пам'яток, наприклад, пов'язаним з міською культурою українською часів бароко. Тому що ці будинки винищувалися в часи Російської імперії і в часи Совєтського Союзу. Але навіть якщо такі будинки і були, як, наприклад, на Подолі, то їм в совєтський час присвоювали такі смішні назви, типу «Домік Петра Первого». Це теж схема підміни справжньої української історії, підміни російськими пропагандистськими міфами. Маскування, так, маскування. Якщо не можеш знищити, то принаймні його видозміни, підлаштуй під своє. Видозмінити, перейменувати, вигадати для нього якусь паралельну пропагандистську історію, якусь ширму, щоб затулити справжню історію, вигадати якусь ширму. Знаєте, я автор книги, яка називається «Як гартувалась державність». Ця книжка у мене виникла тому, що в дитинстві я прочитав совєтську книгу «Як закалялась сталь». І коли я дійшов у цій книжці до розповіді про місто Боярка, про моє рідне місто в околицях Києва, я зрозумів, що це про будь-яку іншу Боярку, але не про мою. І мені стало цікаво, навіщо совєти взагалі вигадали цей міф про узкоколійку? Для чого вони переписали історію мого рідного міста? А все дуже просто, тому що моє рідне місто було пов'язано з історією боротьби за незалежність України. І тому потрібно було підмінити цю історію. Це абсолютно зла, злочинна совєтська історія. Але вони вигадували ці міфи водночас, наприклад, з Голодомором. Тобто вони винищували величезну кількість людей, які могли передати усну пам'ять про справжню історію. Натомість, коли їх винищували, совєтські окупанти просто пропонували нову, альтернативну історію, яку вже ніхто не міг спростувати. Ну, був, і вони ще й змінювали назву. Я пам'ятаю, як навіть з'являлось таке «Голодуха», не «Голодомор», «Голодуха», таке, знаєте, з таким зневаженням ніби до того, що сталося. Знаєте, ще хочу звернути вашу увагу. Першим ділом, коли більшовики окуповували Україну, вони проводили адміністративну реформу. Для них дуже важливо було змінювати звичну для українців географію. Окрім зміни назв міст, величезна кількість українських міст була перейменована і отримувала більшовицькі або колоніальні назви, також були постійні проведення адміністративних реформ. Те, чого, на жаль, українська держава не зробила на початку 90-х, не повернула свої традиційні адміністративний поділ, ми так само живемо з вами фактично в системі координат сталінської адміністративної реформи. Помітьте, що всі наші області були створені фактично в період Голодомору 32-33 рік, або в період Великого терору 37 рік. Ну, за виключенням, правда, західних областей, які були фактично переформатовані і засновані в час окупації, фактично першої окупації Західної України у 39-му році. Пане Андрію, а якщо говорити про те, як еволюціонували ці стереотипи з радянських часів до сьогоднішньої сучасної Росії, чи була ця еволюція? І найголовніше питання, звісно, на фінал, як нам ці стереотипи ламати?
вони ж впливають і на українське суспільство, в тому числі, певно, на якийсь прошарок наших співгромадян. Однозначно, по-перше, на початку 90-х, коли відбувається розвал Совєтського Союзу, який Путін назвав найбільшою геополітичною катастрофою 20-го століття, у російських пропагандистів виникає потреба, що потрібно пояснити власному електорату. Вони стільки століть висміювали українців. Як тепер пояснити, що фактично своєю незалежністю українці спростували головні постулати? Що виявляється, ми не єдиний народ, українці здатні творити свою державу, і потрібно було це спростовувати. Тому спочатку 90-х зрозуміло, що далі в російській поп-культурі продовжується ось існування цього побутовання, цього міфу про висміювання українців, але також починається створюватись не тільки висміювання, а й створення образу ворога, що українці – це вороги, що до влади в Україні приходять націоналісти, а націоналісти, знову ж таки, отримували в цих міфах забарвлення ворогів, маньяків, вбивць. І тому, насправді, путінська Росія – це було постійне накручування образу ворога і створення того, що фактично в російських новинах останні десятиліття говорили 98% про ситуацію в Україні і тільки 2% про ситуацію в Російській Федерації. Зрозуміло, що з однією метою це була спроба відволікти увагу електорату від справжньої ситуації в Російській Федерації, але насправді це був шлях до війни, тому що врешті-решт Путіну довелося пояснювати своєму електорату, якщо все так погано, якщо там існує ворог, чому Путін не веде війну проти нього? Абсолютно, пане Андрію, у нас дуже обмаль часу. Абсолютно свідомо, Путін і його політтехнологи вели до війни з Україною. Наостанок, просто, якщо можна, коротенько, тобто, що найголовніше зараз ми маємо зробити, чи вже робимо якраз своїм спротивом повномасштабній російській агресії для того, щоб ці стереотипи ламати? Ви знаєте, мені видається, що український супротив – це насправді головне свідчення, головна ілюстрація того, що ці міфологеми, ці фейки російські, вони вже ламаються. Я переконаний, що, по-перше, не сам Путін, який був також, ну, фактично, не тільки творцем, а й сам повірив у ці міфи. І так само пересічні українці, для них стало великим відкриттям, що вони абсолютно не знають Україну, абсолютно не знають українського народу, бо жили фактично у світі міфів і тотальної брехні про українців. Дякую. Знаєте, мені видається, що і самі українці для себе знову відкрили нових українців. Абсолютно, абсолютно погоджуюсь. І продовжують це робити, і насправді це потрібно і важливо робити. Нарешті позбуватися оцього от сприйняття самих себе як молодшого брата, абсолютно двоюрідного брата, ще якогось брата чи сестри. Насправді ми самодостатні, ми мудрі, ми давні, і цим треба пишатися, а ще читати історію і цікавитися нею. Дякуємо дуже. Андрій Ковальов, пресофіцер 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України, кандидат політичних наук, був з нами. Рухаємося далі. Міжнародний олімпійський комітет хоче допомогти російським та білоруським спортсменам повернутися до міжнародних змагань. Про це заявив президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах. Він пояснив, що йдеться про участь тільки під нейтральним, а не національним прапором. Бах також виступив проти ініціативи бойкотувати спортивні заходи за участю представників Росії чи Білорусі. Мовляв, це лише покарає атлетів з країн, які запровадили бойкот. Нагадаємо, у березні Міжнародний олімпійський комітет рекомендував допускати до змагань росіян та білорусів, але за умови нейтралітету. Ця рекомендація стосується лише одиночних видів спорту. Україна та ще понад 30 країн висловили незгоду з цією ухвалою. Вони заявили, що Росія, яка двічі порушила традиції олімпійського перемир'я, не можна дозволити використовувати спорт для легітимізації агресії проти України. До нас долучається Жан Беленюк, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Вітаємо, пане Жане. Вітаю. По-перше, ваша оцінка цим тезам Міжнародного олімпійського комітету. Розуміємо, що розмов вже багато було навколо, зокрема, такої позиції про те, що бойкот покарає лише атлетів. Утім, наскільки ви вважаєте, чи може от зараз дійсно існувати спорт поза політикою? З цього питання почнемо і далі пройдемося по аспектах. Ну, моя точка зору, я її неодноразово говорив до того, що
це маніпуляція. Всі спорт тягнень російського спорту про держав поза політикою бути і в тому числі певна праці, яка безпекає своїх спортсменів і політичні ігрища використовують як важко перед політиком. Тому це приводу мені. Пане Жане, пане Жане, ми чуємо вас, на жаль, з перебоями. Давайте візьмемо невеличку паузу. Зараз наші звукорежисери спробують вас під'єднати наново. А поки до нашого ефіру під'єднується Денис Силантьєв, срібний призер Олімпіади в Сіднеї, чемпіон світу та Європи, народний депутат України 8-го скликання. Пане Денисе, ви з нами? Скажіть, що ви так, з нами. Так, чуєте? Чудово. Ми чуємо вас добре і це тішить. Отже, скажіть, будь ласка, оця позиція того, що Міжнародний олімпійський комітет хоче допомогти російським, білоруським спортсменам повернутися до міжнародних змагань. Це те, про що заявив Томас Бах, президент МОКу. Ви взагалі цю новину як сприймаєте особисто, як олімпійці? Особисто я бачу все те, що відбувається в Україні. Я є учасником всіх цих подій, людина, яка і допомагає людям, які постраждали внаслідок війни, внаслідок агресії Росії, внаслідок того, що сьогодні відбувається в Україні, геноциду українського народу. І, звичайно, я використовую всі можливі свої стратегії, щоб не сформувати громадську думку і сформувати позицію інших людей для того, щоб не допускати російських і білоруських спортсменів на не тільки на Олімпійські ігри, а взагалі на всі міжнародні змагання. Тому що, знаєте, на відміну від базових, скажімо так, базової потреби участі, я про такої базової потреби участі в Олімпійських іграх не чув, але я чув про базову потребу в житті для людини. І от я сьогодні дивлюсь на те, як Росія, що Росія робить по відношенню до України, який терор вона робить, яку гуманітарну катастрофу вона зробила в Україні. І я повністю підтримують ті країни, 35 країн світу, які виступили за те, щоб не допускати Росію до участі в не тільки в Олімпійських іграх, а взагалі до всіх міжнародних арен світу та Європи. Тому що Росія, звичайно, буде використовувати спорт, на жаль, сьогодні, як політичний тиск для того, щоб самоствердитись, для того, щоб показати, яка вона успішна, хоча б в цьому, в спорті, завдяки своїм спортсменам, які, до речі, були не раз, їх ловили на допінгу, в допінг-скандалах замешані. Тому я робив все можливе для того, щоб формувати і далі тиснути на країни Європи і світу і вимагати, щоб вони підтримали все ж таки нашу позицію не допускати російських та білоруських спортсменів до участі в Олімпійських іграх. Угу. Але або бойкотувати, бойкотувати Олімпійські ігри. Чи призведе це до результату, ми можемо тільки побачити в майбутньому. Але свою позицію, чітку позицію країни повинні висказати і відстоювати. На вашу думку, от зараз приєдналося до України ще понад 30 країн, які не згоджуються з цією ухвалою, МОКу не згоджуються з Бахом, і вони готові стояти до останнього. На жаль, не всі з них, наприклад, готові, ну,
умовно кажучи, в дії показувати свою позицію, тобто не брати участь, наприклад. Відмовитись від участі, да? Так, відмовитись від участі. Не всі з них згодні. Для вас тут яким найдієвішим, напевно, окрім декларування своєї позиції, яким найдієвішим може бути механізм доведення того, що ні, ми не згодні, і даруйте, будь ласка, слухайтесь нас, бо інакше ви тоді стаєте фактично заручником ворога, його політики. Що тут можна робити? Багато слів кажуть твої дії. Тому найкращим дійсно би було показовим, скажімо так, показовою позицією до своїх слів, це те, що країни, які заявили про те, що вони проти участі Росії, принципово проти участі Росії та Білорусі в Олімпійських іграх, все ж таки прийняли рішення, якщо Міжнародний Олімпійський комітет не дослухається до їх позиції, а це не одна, це не дві країни, це 35 країн, причому практично всі країни Європи і багато країн світу. То зробити так, щоб відмовитись від участі в цих Олімпійських іграх. Я ще раз кажу, я не знаю, чи заставить це Міжнародний Олімпійський комітет, коли відмовляться країни, для того, щоб дослухатись і не допустити цього. І краще не допустити дві країни, причому не просто сказати, ну ладно, ми не допускаємо, ви нас уговорили. Ні, на це є дуже вагомі причини. Країна напала на сусідню країну, вона вбиває, вона унічтажає населення цієї країни, вона робить тут неможливе життя людей в Україні, вона робить гуманітарну катастрофу, вона робить терор і геноцид українського народу і країни, які теж саме, є країни, які теж саме перенесли, може, і не від Росії постраждали, від інших країн. І в своїй історії вони теж мали такий досвід, і вони повинні принципово відстоювати свою позицію. І я впевнений в тому, що якщо заявлять і приймуть рішення до неучасті в Олімпійських іграх 35 країн світу, Європи та світу, то це вже буде дуже сильний такий, навіть не дзвонок, а колокол про те, що все ж таки в тому, що відбувається, є резон, і до цього треба прислухатись. Погоджуємося. Пан Жан Баленюк доєднується знову до нашого ефіру. Пане Жане, а з чим, на вашу думку, пов'язані такі заяви Міжнародного Олімпійського комітету? Чому оце намагання повернути, знову ж таки, російських спортсменів, дозволити їм? Ми розуміємо, що білий прапор, там, нейтральний, так, це, ну, не проблема така і не суттєве обмеження. Це, ну, питання в грошах, от, ну, першочергово, як вважаєте? Аргументувати мотивацію очільників Міжнародного Олімпійського комітету. Мене добре чутно чи ні? Так, добре. Так, чути. Так, все пофіксили, чуємо добре. Так, я хочу просто сказати, що крім заяв Міжнародного Олімпійського комітету, ми нещодавно мали заяву на саміті G7, де було сказано, що вони прикладуть максимум зусиль, щоб росіяни не були присутні на Олімпійських іграх під прапорами своїх країн. Тобто фактично це декларування того, що вони зроблять все для того, щоб вони були саме в нейтральному статусі. Це заяви вже від представників G7, країн G7. Тобто це такий, ну, як для мене, дуже сильний негативний сигнал для України. І я, чесно кажучи, звісно, що це несправедливо. Звісно, що ми повинні реагувати, але ми повинні ще мати стратегію, зважаючи на те, що засідання Міжнародного Олімпійського комітету буде в наступному місяці з приводу того, чи допускати, чи не допускати росіян та білорусів на Олімпійських іграх саме під нейтральним прапором. Ми повинні мати план Б, як реагувати, якщо рішення буде не на нашу користь. Ось, тому що я не бачу комунікацію від Національного Олімпійського комітету, особливо від Міністерства молоді та спорту. Я не розумію, який наш стратегічний далекоглядний план
на наші дії в разі різних векторів розвитку подій. А до того часу, ви кажете, наступного місяця буде засідати комітет. До того часу, які ми можемо вжити заходи? Не знаю, з ким ще поговорити, можливо, з кимось прокомунікувати. Не знаю, чи допоможе це, якщо ми будемо комунікувати з комітетом саме, можливо, щось на дипломатичному рівні вирішувати. Або, принаймні, не знаю, збирати акції протесту під офісом МОКу в цей день, коли буде проводитися засідання. Що ми можемо? Як ми можемо діяти, пане Жане? Ну, ми, по суті, можемо робити все, що ви зазначили, починаючи від акції протесту, закінчуючи безпосередньо приїздом спортсменів на змагання, де присутні росіяни, і вчинення саме там безпосередньо акції протесту. Угу. Тобто спектр дій, він дуже широкий, головне, щось робити. Розумієте? І не думати, що якщо ми покажемо свою позицію, весь світ буде реагувати так, як ми на це сподіваємося. Не завжди так буває, mm-hmm. тому що ми бачимо, що навіть на саміті G7 лунають подібні заяви, які точно якби розцінюються. Ну, з моєї точки зору, як бажання навіть не одного міжнародного олімпійського комітету долучити їх, а бажання великих впливових країн, які творять політику глобально, саме піти цим шляхом, який для нас наразі, зважаючи на те, ту постанову Міністерства молоді та спорту, є неприйнятним. Mm-hmm. І в разі того, якщо спортсмени з Росії та Білорусі будуть все ж таки навіть під нейтральним прапором присутні на Олімпійських іграх, українські спортсмени, вони будуть усунені по суті від всіх змагань. Розумієте? От сьогодні я мав комунікацію з віце-президентом однієї з федерацій. Він каже, що в нього наразі вже 60 спортсменів просто лишають федерацію. Тому що вони розуміють, що в їхній федерації міжнародні допустили росіян. Я просто mm-hmm. не буду уточнювати для того, щоб не підставляти людину, але просто він дзвонить і каже, що нам робити, якщо спортсмени розбігаються. А тенденція саме така, тим паче, що у нас наразі багато спортсменів взагалі, особливо молодих, виїхало за межі країни, і в них там всі умови для тренування, і в них безпосередньо всі умови для переходу за іншу, безболісного переходу за іншу країну. Ми повинні думати стратегічно, а не просто якби найпростішими методами намагання досягти певного результату. А можете, от, пане Жане, про це детальніше трошки розказати? Тобто ми ризикуємо, що наші спортсмени, які там зараз можуть втратити можливість, так, ну, втратили де-факто можливість брати участь у міжнародних змаганнях, в яких беруть участь росіяни та білоруси, вони можуть що? Змінити громадянство? Як, от ви кажете, представляти іншу країну? Так, ну, для наших глядачів можете цей процес пояснити? Наскільки він взагалі легкий? І ми реально можемо втратити там якусь кількість? Для молодих спортсменів він абсолютно безболісний, тому що якщо людина ще не виступала за національну збірну з країни своєї, вона одразу може перейти і почати виступати за іншу фактично країну. А ми розуміємо, що яка кількість наразі матерів з дітьми повиїжджало за межі України. Там вони вже починають займатися тим чи іншим видом спорту, можливо, тим же самим, яким займалися в Україні. І бачучи ситуацію, тенденцію, що наразі українські спортсмени не будуть фактично мати можливість виїзду і змагань ніяких, звісно, вони можуть, скажімо так, зробити все для того, щоб вони перейшли за іншу збірну виступати. Тобто про це теж треба думати. І саме через те я кажу про стратегічне бачення розвитку цієї ситуації. Я просто спостерігаю за цією історією і не можу зрозуміти, яку ціль ми переслідуємо, куди ми прямуємо, які бажані результати. Ну, бажані результати ми розуміємо, але ж ми розуміємо, в якому світі ми живемо. І ми розуміємо, що не завжди так складається, як ми собі це прогнозуємо і як ми хочемо. Треба мати альтернативний варіант. І який це альтернативний варіант, наразі я не розумію. Давайте поговоримо ще про ризики, які створює якраз безпосередньо ця заборона на участь в змаганнях, де беруть участь росіяни та білоруси. Пане Денисе, от до вас ще теж питання про, як ви вважаєте, чим ризикуємо, от, ухвалюючи таке рішення, чи дійсно можемо втратити, скажімо так, ну, цвіт спортивний, якусь плеяду просто молодих спортсменів, які зараз можуть змінити, зокрема, країну, за яку будуть виступати. Можемо поговорити конкретно, наприклад, про плавців.
про українських видатних плавців, про молодь ту, яка подає зараз надії? Ну, наскільки я знаю, то сьогодні немає серед плавців людей, спортсменів, які перейшли виступ в іншій країні. Це по-перше. По-друге, в нас і коли спортсмени виїжджали, і виступали за інші країни Європи та світу, брали інше громадянство. Так, дійсно, зараз ситуація дуже складна. Багато людей, жінок з країни, і діти там будуть осваюватися, будуть далі займатися активним видом спорту, яким займався іншими. Це буде нести ризик в тому, що вони можуть залишитись в тих країнах. От, але ж ми не можемо дивитися, що відбувається в Україні, на те, що Україну просто знищують, і йти, на жаль, на поводу. Зрозуміло. Зараз трошки знову проблема у нас зі зв'язком. Налагодимо буквально вже скоро. Пане Жане. Пане Жане, можна вас запитати і процитувати, поки ми налагоджуємо звук з паном Денисом? Якось ви сказали, у росіян немає жодного морального права перебувати на подібних змаганнях. Якщо їх буде допущено, це буде безліч конфліктів. Усі чудово розуміють, скільки спортсменів загинули на війні, яка їхня кількість втратила рідних, близьких. Важко буде все проконтролювати. Якщо українці дізнаються, що приїхали росіяни, вони точно дізнаються, де ті живуть. Історій може бути дуже багато. Це справді, справді варто чекати бійок, провокацій, чого ще в Парижі, в разі, якщо туди на Олімпійські ігри таки приїдуть російські спортсмени наступного року? Ну, якщо ми туди приїдемо і вони приїдуть, то звісно, що я думаю, що будуть провокації, будуть певні заходи для того, щоб нас розмежувати, можливо, забороняючи там відвідувати місця, де ми можемо пересікати. Я, чесно кажучи, не зовсім розумію, як це зробити, але думаю, що організатори якимось чином це будуть продумувати 100%. Тому що я не уявляю, як на одній території перебувати з представниками Росії і набити їм морду. Тому що буквально нещодавно мені переслали відео, де представник греко-римської боротьби, дворазовий олімпійський чемпіон Роман Власов донатить на Збройні сили Російської Федерації кошти, і бійці російських збройних сил виказують, записують йому відео звернення з словами вдячності за його допомогу і всього іншого. Тобто фактично людина тим самим підтримує цю війну, підтримує вбивство українців. І я думаю, що ця війна доторкнулася до кожного і спортсмена, і безпосередньо українця. Кожен має або друзів, або знайомих, які вже померли на цій війні, загинули від рук російського окупанта. І як, перетинаючись з мені або якомусь борцю з Романом Власовим на Олімпійському селищі, просто не підійти і не спитати в нього за його дії. Про це трошки згодом ще детальніше поговоримо. Цікава тема. Давайте. Пане Денисе, ви до нас повернулись. Ми сподіваємося, зв'язок з вами хороший, звук теж. Ми кілька хвилин тому з вами проговорили те, що 35 країн, оці, що підтримують позицію України, і вони проти того, аби росіяни і білоруси брали участь в Олімпійських іграх 2024 року, але вони при цьому поки мовчать щодо того, або не погоджуються на бойкот, наприклад, і на те, щоб не брати участь в цих іграх. Я б хотіла поговорити про оцю можливу схему. Давайте пофантазуємо. Якщо, наприклад, якась певна кількість країн таки зголошується не брати участь в Олімпійських іграх, то чи був прецедент, що Олімпійські ігри тоді не проводяться? Ні, такого прецеденту не було. Були прецеденти, коли країни дійсно бойкотували Олімпійські ігри, але Олімпійські ігри проводились, не дивлячись на відсутність там декількох країн.
Але ж ми кажемо про те, що тут позиція саме країни до того, що відбувається по відношенню до України зі сторони Росії. Тобто, якщо країни виступають проти участі російських та білоруських спортсменів, принципова їхня позиція, і вони проти цієї війни, яка сьогодні розгортається на європейському континенті, то і дійсно дійде такий момент, що потрібно буде визначатися, або ви виступаєте разом з страною-агресором в Олімпійських іграх, або ви висловлюєте свою принципову позицію, показуєте її і не приймаєте участі. І тут потрібно використовувати всі можливі міжнародні арени, міжнародні конференції, міжнародні заходи, де піднімати це питання і вимагати підтримки всіх країн, небайдужих країн, які нас сьогодні підтримують, до того, щоб вони підтримали нашу позицію до бойкотування Олімпійських ігор в разі участі в них Росії та Білорусі. Так, на жаль, є тенденція і в Європі, і в світі, коли є такий вислов «just business». Ну, це просто бізнес, нічого лічного. Тому тут теж може бути така позиція. Так, на словах ми вам соболезнуємо, ми вас підтримуємо, но когда дело доходит до каких-то конкретных действий в поддержку, то здесь уже совсем другие принципы включаются. Принцип «выгодно мне это» или «не выгодно». Вибачаюсь, Павішов. Тому... Розумію, емоції тут... просто беруть гору. Да, ну, тут, да, тут по-іншому, напевно, не буває. Мені дуже це болить, тому що я спілкувався зі спортсменами, які тренуються, а потім починається тривога воздушна, і вони біжуть до бомбосховища. І я впевнений, що російські спортсмени цього не роблять. І дуже багато спортсменів, які приймають участь в війні і борються за Україну, захищають Україну. От, і вони загинули, захищаючи нашу Україну. І вони могли стати гордістю України в спорті, але вони стали також героями, гордістю, але вони загинули. І далеко не в спорті. Тому для мене це дуже близько, і я дуже сприймаю це як персональну трагедію. От, тому я... А багато хто насправді спортсменів, хто змушений був скласти свої інструменти спортивні, свій інвентар і взяти натомість в руки зброю, піти захищати. І так, теж не всі з них, на жаль, повертаються і віддають найдорожче за свою державу, своє життя. Хоча могли зробити багато-багато іншого. Пане Денисе, дякую вам надзвичайно. Водночас я хочу подякувати і вам, і вашій дружині, і вашому фонду за те, що ви робите, і те, як ви зараз допомагаєте всім українцям. Дякую вам надзвичайно. Денис Силантьєв, срібний призер Олімпіади в Сіднеї, чемпіон світу та Європи, народний депутат України 8-го скликання, був з нами в ефірі. Пане Жане, а давайте, будь ласка, спробуємо зруйнувати оцю тезу. Так, ви навели приклад у цього борця, який донатить на окупаційні сили в Росії, там на Міністерство оборони. Утім, є ж такі певні спортсмени, які кажуть, я там не підтримую війну, я не скидаю кошти на підтримку, там, не знаю, військову підтримку окупаційних сил. Мене, мовляв, за що не допускають до цих змагань? Можете на таку тезу дати відповідь? Ну, справа в тому, якщо б я хоча б одного спортсмена подібного знайшов, то так заявляє. Можливо, якісь спортсмени, які не перебувають постійно на території Російської Федерації, вже давно їх мало що пов'язує, як в великому тенісі є спортсмени, які гіпотетично там можуть сказати, і то, я такого не чув. Але я допускаю, що можу сказати щось типу, що я проти війни. Але вони точно не скажуть, що я засуджую вище політичне керівництво держави Російської Федерації, те, що вони вбивають і анексують, і окупують наші території. Тобто такої риторики я жодного разу не чув від жодного спортсмена. Тому я думаю, що тут марно сподіватися на те, що хтось буде подібні заяви виголошувати. Там два варіанти. Або публічна підтримка, або просто відмовчування протягом вже всього цього часу. Повномасштабної війни.
Давайте додамо інформацію для тих, хто думає, що чи стверджує, як МОК спорт поза політикою. Більше половини російських спортсменів, які здобули медалі на Олімпійських іграх у Токіо, позаминулого року вони були членами Центрального спортивного клубу російської армії. Про це нагадав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Тоді Росія здобула 75 медалей, 45 із них вибороли саме члени Центрального спортивного клубу російської армії. Це спортивний клуб, який входить до Міністерства оборони Росії, діє як автономна установа, але однак знаходиться на його балансі. Пане Жане, ну, здається, це от відповідь тим, хто каже, що спорт поза політикою конкретно в цій ситуації, бо, здається, тут точно ці спортсмени не тільки в політиці, а вони ще й фактично в армії. Тобто, абсолютно. Тобто росіяни, які стверджують, що спорт одне, політика інше, а війна – це третє. Ось, будь ласка, там яскравий приклад тому, що насправді у них в РФІ це не так. Абсолютно. Я вам хочу навести приклад, що безпосередньо десь біля місяця тому був проведений в Дохі чемпіонат світу з дзюдо, де з 20 спортсменів Російської Федерації 17 були представниками, які на контракті з силовими відомствами країни-терориста. Тому їх допустили, вони брали участь, вони привезли медалі. Наші спортсмени, наша федерація дзюдо, вона бойкотувала ці змагання. Але ми просто, це історія про справедливість, якої не існує, на жаль. Але ми точно повинні боротися, точно повинні дієво себе проявляти і боротися за цю справедливість. Просто розуміючи, що якби, у нас повинне бути стратегічне мислення, от і все, от до чого я закликаю. А те, що спортсмени з Російської Федерації, вони 90% на контрактах, ну це всім відомий факт. І при тому, що є рекомендації Міжнародного олімпійського комітету не допускати подібних спортсменів, міжнародні федерації, в тому числі ми, наприклад, дзюдо бачимо, вони нехтують тими рекомендаціями і допускають, закриваючи очі на подібні речі. Тому маємо те, що маємо. Справді, маємо те, що маємо. Коли ж ці очі нарешті розплющаться і усвідомлять те, що насправді відбувається? Жан Беленюк, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань молоді спорту, був з нами. Маємо вас відпускати. Дякуємо вам за розмову. Ну, до нас долучається Ігор Жданов, міністр молоді і спорту України у 2014-2019 роках. Вітаємо, пане Ігоре, дякую, що ви з нами. Доброго дня. Пане Ігоре, от наскільки, як ви, на вашу думку, бойкот України, міжнародних змагань, де беруть участь росіяни і білоруси, а також тих країн, які підтримали Україну у цьому, він реально може вплинути на проведення таких заходів, на думку Міжнародного олімпійського комітету, зокрема? Ну, колеги, це навпаки вийшло так, що ми вистрілили собі в ногу, а закінчили життя самогубством. Тому що ситуація така, замість того, ми не допускали участі росіян в міжнародних змаганнях, ми не допускаємо участі українців. Так ми і на Олімпіаду не попадемо, тому що зараз відбуваються відбіркові турніри, розігруються ліцензії, всі готуються до Олімпіади і так далі, і тому подібне. А ми в стороні від цього процесу. Тобто я вважаю, що те рішення, яке прийняв міністр молоді і спорту пан Гуцайт, воно абсолютно помилковим, його треба змінювати. Тому що от я уважно слухав вашу дискусію з паном Денисом, паном Жаном, я їх підтримую, і там одне із питань, що робити. Да, от давайте про те, який механізм ви можете запропонувати. Так. Він створює коаліцію, да? Винищувачів, ЗРК «Петріот». Давайте створимо в кінці кінців коаліцію спортивну. 35 країн підтримують нашу країну. Це вагомий голос Міжнародному олімпійському комітету. Давайте об'єднаємося. Давайте
поїдемо туди, в Міжнародний олімпійський комітет, скажемо, ми хочемо провести позачергове засідання, щоб розглянути питання участі російських спортсменів. Нас не задовольняє, що Міжнародний олімпійський комітет віддав це рішення на відкуп російським спортсменам. От ви цитували колегу. Так, міністр закордонних справ, він займає абсолютно правильну, абсолютно активну позицію в цьому питанні, на відміну від Міністерства молоді і спорту. Тому треба працювати зі своїми колегами, треба йти в міжнародні органи, тому що, от, я не знаю, там, ну, от, є така United World Wrestling Федерейшн, ну, об'єднаний світ боротьби, де це федерація, яка об'єднує борців, в тому числі і вольного стилю, інших борців. Так ось вони прийняли рішення, що до 16 років можна спортсменам російським. Це, знаєте, як ногу, одну поставу, завтра будуть інші спортсмени. Тому нам потрібно, ми програли в Міжнародному олімпійському комітеті, це треба визнати. Воно прийняло рішення не на нашу користь, але це ж не остаточне рішення. Треба працювати на тому, щоб його змінити. Пане Ігорю, ну ви так кажете, вже програли остаточно. Ну давайте, давайте. Я сказав, що ви мене не дочули. Я сказав, що програли. Ми програли, але це ж не остаточне рішення. І треба працювати над його зміною. Наступного місяця. Створювати спортивну коаліцію на користь України. Наступного місяця. Думаю, буде відбуватися засідання, власне, Міжнародного олімпійського комітету. Що ми можемо за цей місяць, що в нас є, зробити такого? Ви кажете, давайте поїдемо. Хто це має їхати, хто має робити? Пропозиції були, що, можливо, прям мітингувати під офісом МОКу. Що Ні, ще? Не треба мітингувати. Треба, є 35 країн, які підтримують Україну. Можна попрацювати над списком розширення цих країн. Це перше. Провести зустріч віртуально, фізично керівників національних олімпійських комітетів цих країн. Разом з міністрами або окремо міністрів молоді і спорту, чи спорту, вірніше, окремо керівників національного олімпійського комітету. Можна разом виробити спільну позицію. Приїхати на засідання в Швейцарію, скоріше це все буде в Лозанні, там, де розміщується Міжнародний олімпійський комітет. Всім керівникам МОК, національних олімпійських комітетів у цих 35 країн, разом з міністрами спорту. І поставити питання, одне із порядку денного, щоб розглянути питання щодо недопуску російських спортсменів до участі в міжнародних змаганнях в зв'язку з тими брутальними злочинами, які чинить Росія на території її Збройні Сили, на території України. Адже ви правильно сказали, що половина ось цих спортсменів є членами цього центрального спортивного клубу армії. Так я вам скажу, що ще дві третини при Міноборони Російської Федерації, так, або прикордонниками Федеральної служби безпеки, або якимись митниками, або поліцією. Тобто там абсолютно воєнізована структура. От капітани Збройних сил Російської Федерації, прикордонних військ ФСБ. І ви думаєте, що в Міжнародному олімпійському комітеті цього не знають? Я чомусь переконана, що вони в курсі цього. Ким є насправді російські спортсмени? Ви знаєте, немає значення, знають чи не знають. Треба доводити свою позицію ще раз. І по 10 раз, щоб вони це засвоїли. Яким може бути оце от спільне рішення? Давайте пофантазуємо. От не або поїхали ці 35 країн плюс Україна, можливо, їх більше буде. Поїхали і сказали: шановний пане Хан, так і так, ми, от така у нас позиція, така от, наприклад, наша заява. Він каже: нічого не можу вам, нічим не можу допомогти. Знову повторить спорт поза політикою. П'яте, десяте. Тоді яким може бути рішення, яким може бути крок наступний? Давайте випередимо. Це, можливо, не участь. Я вже тут теж запитувала пана Силантьєва. Можливо, не участь в Олімпійських іграх. І тоді, скільки там минулого, на минулих зимових, здається, близько 90 країн брали участь в іграх. Якщо би ці 35, це третина, навіть більше, ніж третина, не беруть участі, то, можливо, тоді пан Хан і шановний Олімпійський комітет задумається? Може, до таких більш радикальних кроків, принаймні заяв радикальних, вжитись? Давайте тоді фантазувати. От приїжджає
така делегація. Частина з них є членами Міжнародного олімпійського комітету, оскільки обрана до нього, я переконаний. Угу. Ось 35 країн – це дуже вагома сила. Ну, у Міжнародному олімпійському комітеті, якщо я не помиляюсь, приблизно стільки ж країн, скільки у ООН. Ну, там 180, візьмемо, там приблизно така кількість. 35 – це вже суттєва кількість країн, яка може впливати на рішення. Голова Міжнародного олімпійського комітету не може приймати одноосібне рішення. Для цього є процедура голосування у Міжнародному олімпійському комітеті, де нам уже гарантовано 35 голосів, які ми можемо взяти проти участі росіян. Треба пояснювати ситуацію, що така просто ситуація допуск росіян чи, ну, разом з білорусами до участі в міжнародних спортивних змаганнях, до Олімпіади, вона просто може призвести до розколу у спортивному русі і до того, що ну, вони ж так бояться, що втягнуть в політику. От це саме квінтесенція політики. Стосовно бойкоту, це дуже непросте і відповідальне рішення. За от таким рішенням доля кожного спортсмена стоїть, який для якого Олімпіада є, ну, найвищим таким досягненням в житті. Попасти або виграти її – це мрія, яку, може, він плекає з свого дитинства. Тому, знаєте, отак от приймати без звішування усіх обставин за і проти про бойкот я би на сьогодні не став. Але як одну із опцій, як один із варіантів розвитку подій, якщо ми побачимо, що ситуація заходить в глухий кут, там будуть росіяни, ми не зможемо продавити своє рішення. Я думаю, що нам треба буде радитись з спортивною спільнотою щодо і такого, в тому числі, рішення бойкоту. Але скажу так, було у нас два приклади бойкотування Олімпіади. Це в Москві у 80-му році приїхало, якщо не помиляюсь, 80 країн, а на попередній Олімпіаді було приблизно 120. Угу. А потім у 84-му році, я не пам'ятаю, в якому місті, в США, по-моєму, в Лос-Анджелесі, проводились Олімпійські ігри, куди вже не поїхали країни Варшавського договору, а провели замість цього Goodwill Games, тобто ігри доброї волі. Ну, ніякої доброї волі там не було. Спортсменів заставляли не їхати, щоб зламало багатьох їх спортивної судні долі. Тому, знаєте, от бойкот, це треба теж розуміти, що Олімпійські ігри пройдуть, скоріше за все, навіть при такому бойкоті, коли 35 або 40 країн не будуть приймати участь в них. Тобто це теж треба розуміти. Рішення повинно бути на користь спорту, на користь нашого спорту українського, на українських спортсменів, а не на користь російських спортсменів. Почули вашу думку. Так, в цьому є здорове зерно, щира правда. Дякуємо вам, що долучилися до нас. Сьогодні дійсно складна тема у нас. Ігор Жданов, міністр молоді і спорту України, у 2014-2019 роках долучався до нас. Будемо приділяти обговоренню цієї теми ще час в подальших ефірах, тож не пропустіть. Рухаємося далі. Понад 40% молодих громадян вважають пріоритетним для себе національно-патріотичне виховання і хотіли б отримувати саме таку послугу в молодіжних центрах. Про це свідчать результати соціологічного дослідження «Вплив війни на молодь в Україні», проведеного за підтримки ПРООН та Міністерства молоді та спорту України. Показово, що учасники могли б обирати стільки, скільки завгодно варіантів відповідей, тобто підсумки опитування є максимально об'єктивними. До топ-п'ятірки найцікавіших для юнаків та дівчат заходів також увійшли спортивні заходи, робота з кризовими категоріями молоді, волонтерська діяльність та культурно-мистецькі послуги. Дуже добре, що в молодих українців є усвідомлення стратегічності цього напряму державної політики. Так заявив заступник голови Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту Василь Мокан, коментуючи результати дослідження. Адже саме ефективна система патріотичного виховання є важливим елементом формування національної ідентичності. Наталія Піпа, секретар Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, долучається до нашого ефіру. Пані Наталія, вітаю. Вітаємо вас. Доброго дня, слава.
Героям слава. На вашу думку, повномасштабне вторгнення Російської Федерації, наскільки гостро поставило питання патріотичного виховання серед молоді? Адже тепер, на моєму розумінні, цій темі варто в майбутньому приділяти більше уваги. Знаєте, мені якраз особливо цінно відповідати на ваше запитання, стоячи біля військового шпиталю у Львові в Вимі, відчувати, наскільки є необхідно той відсоток серед молоді, 41%, які вважають, що потрібно національно-патріотичне виховання, це високий відсоток, враховуючи, які можливості були варіанти відповідей. Як ми маємо змінювати? Ну, я погоджуюсь тут з міністром освіти Оксаною Лісовою, і сказав, діти мають відчувати себе учасниками перемоги, адже вони, починаючи від того, що донатять, звичайно, що не мають можливості донатити так багато, хто працює, та? Але кожен з них шукає варіант. Свідомі діти йдуть також. Коли ми говоримо про те, що має змінити в програмі, нам точно треба брати приклади, де це добре вже укріплено. Мені легше говорити, звичайно, бо національно-патріотичні кампанії в Пласті дуже багато уваги приділяється. Власне, так уваги приділяється, воно там є просто не камеро, каменем, тобто говорить, ти українець. А, і перше, це означає бути громадянином. Що означає бути свідомим громадянином? Робити усвідомлений. Пані Наталія, давайте ми зараз спробуємо трошки налагодити зв'язок, бо дуже рветься зараз, доєднають вас наші редактори. Катерино, в тебе було якесь патріотичне виховання у школі? Що тобі розповідали? Патріотичне у нас була в школі РМІД. Це така республіка малих і дорослих. От вона займалася тим, що, ну, власне, не так патріотичним насправді, це, напевно, прикро, але вона гартувала нас спортивно, ми об'єднувалися в гуртки, в якісь там організацію якихось вистав, виставок, виїзди кудись і робота з такими самими молодіжними дитячими організаціями інших шкіл Києва. Це були приємні часи, приємно що згадати, але от якраз, знаєш, про патріотизм там мови як такої не було. Я тепер розумію, що, на жаль, у тебе було в твоєму Харкові рідному такий досвід. Так, мені до слова пощастило. В мене був дуже такий відповідальний вчитель історії, і він в позакласні години з нами зустрічався, і можна було піти, ми влаштовували такі історичні пікніки, от, ходили туди разом з вчителем, і він нам розповідав про історію становлення української державності, зокрема, але це була його власна ініціатива, адже, наприклад, на профільному предметі, такому як там довійськова підготовка, яка була у юнаків, до слова, там особливо, тобто там, так, нам давали постріляти з пневматичної там гвинтівки, можна було там вдягнути якийсь бок форму, яку ти купив на ринку, або, знову ж таки, якийсь там однострой красивий, на нього зазвичай ніхто не витрачався. І там можна було кинути гранату. Утім, про те, щоб говорити про якесь саме патріотичне виховання і навіщо мені, наприклад, ці знання, для, ну, можна було б пояснювати так, що це необхідно для того, щоб мати змогу там відбити напад ворога, який буде посягати на твою свободу. От такого зовсім не було. І насправді, мені здається, що тут навіть абсолютно неважливе місто, скоріше за все, важливо, в якій школі там конкретно навчався, наскільки в школі вчителі і безпосередньо керівництво на місці приділяло цьому уваги. Але до 14-го року, напевно, треба говорити так, от особливо такого, щоб на рівні держави культивувалося от патріотичне виховання у школах, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Ну, дивись, ти сам кажеш, що, напевно, залежить від міста. Мій приклад – я навпаки кажу, що не залежить. Не залежить? Я думаю, від школи. Від школи, але і від міста, насправді. Бо, наприклад, пані Наталіка включається з нами, і нарешті ми її бачимо, із Львова. Там якраз такі організації з патріотичним вихованням, вони доволі популярні. Я знаю, що Пласт існував там і на початку 90-х. Пані Наталіо, ви з нами, правда ж? Пласт там існував всі ці роки незалежності і був дуже активним. А потім його досвід пластівський, львівський перейняли вже, зокрема, в Києві, в інших містах. Але найактивніше він розвивався саме там. І дуже шкода, що в роки, коли я мала бути, можливо, юнкою, пластункою, як там самі першачки, які тільки починають, пташенятка, здається, їх називати. Дуже шкода, що Пласту тоді не було в Києві, або, можливо, ми просто не знали, що він є. Тож тепер я буду займатися тим, що в цю організацію хочу віддати своїх менших
пташенят. Пані Таль, давайте, ми пофіксили з вами зв'язок, сподіваємося, що зараз будемо вас чути якнайкраще. Давайте договоримо про важливість такого патріотичного виховання молоді, дітей. Важливість, я згадувала міністра Оксена, що нам важливо дітей зробити співучасниками нашої перемоги. Вони цього дуже хочуть. Одні вчаться складати дрони, інші свої кишенькові віддають на донати, шукають шляхи, як підтримати армію. І, власне, це нам треба разом зробити і розвивати. Тому що наш сусід, навіть як зміниться форма його держави, якби він залишиться. І нам далі треба буде продовжувати. Фактично, ми були на кордоні завжди між цивілізованим світом і тоталітаризмом. І зараз просто цей кордон дещо посилиться і підсилиться. І це зрозуміє весь світ. І щодо національно-патріотичного виховання, зокрема, згаданий Пласт, там його не вчать. Ти просто ним живеш. Одне, коли ти чуєш, українська повстанська армія – це. А друге, коли тобі роблять гру, де є учасники цих подій, проголошення ЗУНРу, Захід Української Народної Республіки. Чи коли у вас є, коли нацисти умовно хочуть знайти і викорінити УПА з Богівки. І коли ти розумієш, що УПА мусило боротися від двох армій – комуністичної, червоної і нацистської. Тобто це інші речі, ніж коли ти вчиш з підручників. І відповідно, коли це в формі гри, ти вже потім сам заглиблюєшся, шукаєш причинно-наслідкові зв'язки. Коли Пласт вчить, що бути, що таке бути добрим громадянином, що це нормально бути добрим громадянином своєї держави. Та що це означає? Це означає бути свідомим, це означає ходити на вибори, це означає дивитися, кого ти обираєш, нести відповідальність і контролювати тих, кого ти обрав. Це означає подивитися, що іде місто чи держава погано робить, і запропонувати, як це можна змінити, звернутися по цьому чи питанню, чи стати волонтером, чи зробити громадську організацію. О, власне, це великій мірі вчить саме оце національно-патріотичне виховання. Чи подивитися досвід США в тому успішний, та? Коли маленькі дітки ходять з прапорцями і співають пісень, і роблять це, ну, якби з бажанням. От це, власне, в загальному є національно-патріотичним вихованням не зазубрювання і відтворювання, а співпереживання з тим співжиття. Тоді воно усвідомлене. Пані Наталю, можна вас про важливість патріотичного виховання, націонал-патріотичного, особливо в контексті того, що ми зараз проживаємо, війну, яку розв'язала Російська Федерація проти України, і всі ті жахіття, звичайно, діти, молодь, все це бачать. Наскільки теж важливо з ними комунікувати? Вони нас не питають інколи, вони бачать все, як воно є насправді, відчувається інколи гостріше за дорослих. Але наскільки це є актуальним? І чи політика, яка провадилася на початку 90-х, на початку 2000-х, чи варто її видозмінювати і посилювати це виховання? Оскільки от ми щойно поговорили з Олексієм, що у нього в Харкові, наприклад, і в мене в Києві, такого достоту націонал-патріотичного виховання, на жаль, не було. Так, багато. Російські спецслужби багато зробили, щоб національно-патріотичного виховання в школах України не було. І все, що було, робилося супереч цьому. Що таке, ну, включає в себе, чому воно важливе? Важливе для того, щоб розуміти, хто друг і ворог. Важливо для того розуміти, як будується держава і зупиняти, коли країна сусідня, агресор, спершу намагається змінити тобі освіту, переписати історію, коли намагається змінити мову, якими методами вона це робить. Та? Стільки всього змінив Голодомор. А на сьогодні національно-патріотичне виховання – це про не те, що в нас тільки мова солов'їна, а про те, чому це круто бути українцем, енергію до України, сміливість, креативні ідеї, що тим, що ми можемо нашими цифровими технологіями, починаючи від дії, моно, закінчуючи речами, які ми можемо розробити. Бо сильна країна і патріотичне виховання – це також точно про економіку, освіту, культуру і, як наслідок, економіки. Тому що без підходу іншого до освіти і культури не може бути сильнішої економіки. Тому що нам треба по-іншому навчитися мислити, виходити на світовий ринок. Не чекати, що нас хтось туди запросить, а думати, а що ж Україна може запропонувати? Що я конкретно як підприємець можу зробити? Що я можу зробити як учень і студент? Оце також про національно-патріотичне виховання. Про те, щоб дивитися, хто тобі пропаганду в ухо вкладає, а хто з тобою спілкується. І, відповідно, оце в загальному і є про важливість. Потім не треба тобі в країні пояснювати,
і в тебе є підтримка. І тоді ти перший громадянин, який бачить, що в сторону їдуть танки, чи йде цифрова війна, чи йде інформаційна війна, відразу це реагує, говорить, це неправда, це неможливо, і доносить правду світові. Оце і є національно-патріотичне виховання і важливість. Від нього залежить, чи буде колись повторюватися війна, чи не буде. Пані Теля, можна тоді вас запитати трішки про статистику, про цифри, якщо, звичайно, ви ними володієте, якщо є у вас така інформація, скільки організацій, скільки рухів в Україні наразі діє, які спрямовані на це патріотичне виховання? Ми вже згадали Пласт, який, напевно, є от найяскравішим, найефективнішим прикладом роботи таких організацій. Ви би кого виокремили? Чи достатньо взагалі таких організацій, таких об'єднань, рухів? Дивіться, ну, згадуючи право вас, я не можу згадати Богдана Гаврилишина, та, засновника Давоського форуму економічного, так, світового, який говорив, що коли в нас буде 1% ластунів в Україні, а це за минулими підрахунками, скільки, 400 тисяч, тоді ми побачимо зміни в країні. Зараз нам до 400 тисяч далеко. Є різні патріотичні організації, які займаються національно-патріотичним вихованням. В них треба дивитися засновників, мету і чисельність, тому що вони є під прикриттям різні. Є, коли вони пишуть про українську ідею, а насправді проштовхують російські наративи, а є інші. Тому, коли ми говоримо про організації, то треба, звичайно, що дивитися на те, як про неї знає загал організацію, хто її творить, і тоді вже робити висновки. Організацій в нас по документах багато, але дієвість організації насправді мала. І поза Пластом, ну, я ще можу там згадати спадщину, спілку української молоді. Ці організації є, католицьке скавство Європи. Вони є, вони менш чисельні, але в будь-якому випадку вони теж працюють, і в цьому їхня велика ціль. Ви згадали, до речі, Богдана Гаврилишина. Він до останнього свого дня він був пластуном і залишався пластуном і в серці, і в дії своєю. І наша справді йому щира пошана і пам'ять. Ну, дуже важливо, мушу згадати про нього, що всюди, де він представлявся, і в світі, і на самітах міжнародних, і на будь-яких там. Доброго дня, Богдан Гаврилишин, українець. Він мав громадянство Канади, але ніколи, пізніше Швейцарії, наскільки я знаю, але ніколи не забував цей факт, і він ним пишався. І багато творив, власне, для економічної сили України, патріотичної і економічної. Пані Наталя, ви навели приклад, коли під егідою проукраїнської організації молодіжної діяла, можливо, за сприянням там російських спецслужб, групи людей, яких мета була націлена на що? Можете приклад якийсь навести? Ну, якщо я зараз не скажу конкретних назв, але є організації, які подавали себе скаутська, насправді були піонерськими організаціями. Є або організації, які говорять ніби про українську ідею, але насправді слухають російських блогерів. Коли ми говоримо навіть про так званих російських лібералів, ключове, щоб їх запитати, чи вони справді ліберали і демократи, запитати, чи й Крим. І ти відразу бачиш, що це все-таки російський шовініст, чи це демократична сучасна людина. І, відповідно, саме по таких наративах, які просуває ця організація, по людях, які виходять з цієї організації, можна судити, насправді, на кого вона працює. Угу. Дякуємо. Пані Наталю, насправді, на перспективу, по-хорошому, скільки от таких подібних рухів, як Пласт, потребувала би Україна? Ви бачите, нам треба, щоб сумарно було 400 тисяч людей, чому 400, про 1% пасіонарів, це людей активних, з позицією, які не просто кажуть, я люблю Україну, а які думають про те, окей, як я можу зробити своє життя і життя всієї України кращим. Які думають, от, зараз на Херсоні бракує води, де я можу долучитись, дати кошти, занести воду, що я можу зробити, щоб на майбутнє російська пропаганда не працювала на пабліках, де я можу дати відповідь. Тобто, якщо от в цьому і складається оця масовість цих українців, тому рухів ще не є достатньо, а в нас важливо, щоб було в школах. Власне, не зможе замінити всього, що відбувається в школах, і якби це було б неправильно. Але в школах дуже важливе ключове – програма. Друге, хто саме буде проводити, заключати? От я можу сказати, за приклад, ліцей героїв Прут. У нас 12 військових ліцеїв в Україні,
І, зокрема, з того, що я ще у всіх не була, але те, що я бачила в Героїв Крут, це повний перехід від колишнього так званого Суворівського училища до стандартів НАТО. Стандарти НАТО, вони ключове – це відповідальність, це вміння діяти, співдіяти, командна робота і особистий вклад в командній роботі. І навіть проявляється в таких простих речах, як їжа і роздатка їжі. Ну, наприклад, що гарніри має бути два, щоб себе військовий почував людиною, що це про гідність. І от такі речі в загальному і твориться національно-патріотичне виховання. І, зокрема, я далі буду займатися цим питанням і буду придивлятися до практики ліцею Героїв Крут, так і до практики Пласту. І ключове в цьому всьому – це, звичайно, педагога. Пані Наталю, що дозволяє в майбутньому, буквально лишилось у нас пару хвилиночок, що дозволяє в майбутньому для тих діток, для тих юнаків і юнок, які проходять отаке націонал-патріотичне виховання, яке, зокрема, демонструє Пласт, що це дає їм на перспективу? Гарне запитання. Що це дає людям, окрім того, що ти відчуваєш себе щасливим громадянином, це дуже підняття твоїх навиків. Якщо зазвичай діти встикаються, а лише аж після школи, після 11 класу, а що мені робити, як організувати, то в таких організаціях Пласт починаєш ти це робити з 11 років. Ти думаєш, як організувати, в нас це називається тренівка, але загалом це називається квест, першу гру, на яку тему, які ресурси мені потрібно, як їх залучити, як зробити, щоб воно було класно, і люди на неї прийшли. Що це міняє? Наступний пункт. Як поїхати на табір? Як зібрати наплечник? Яка має бути програма? Як запланувати? Чому особливість Пласту в тому, що виховник, а це як вчитель в школі, він не каже, що робити. Ви з ним обговорюєте разом мету, що би ви хотіли разом ті діти робити, а далі виховник тільки скеровує їх, як це зробити, але точно за них не планує підказувати. Це те, що потім роблять стартапери, це те, що потім роблять на будь-якому компанії чи підприємстві. Це людина, яка аналізує, що є на вході, що вона хоче отримати на виході, знаходить спосіб, як це реалізувати. Оце ключ, що дає Пласт. Визначно готові ще вже є на ринку праці, і, зокрема, визначно готові ще є для власного бізнесу. Дякуємо дуже, пані Наталя Піпа, секретар Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, була з нами. Говорили про надзвичайно важливі речі, говорили про патріотичне виховання маленьких юних українців. Дякуємо вам. Ну, останні дві години з вами була Катерина Деркач, Олексій Гомун. Дякуємо за довіру, наш ефір триває. Дякую.